Всім привіт, вітаю вас на каналі Світ Ігор. Ми з вами сьогодні почнемо проходження такої ігри, як Mass Effect 3. Це в нас виходить остання частинка Mass Effect в оригінальній її трилогії, в перших трьох, власне кажучи, частинках. Це остання в нас, яка закінчує повністю цей головний сюжет перших трьох ігор. Далі в нас іде Mass Effect Andromeda, но то вже, як я колись говорив, зовсім інша історія, і Mass Effect Andromeda ми її вже будемо не так швидко стрімити після того, як пройдемо третю, там зробимо перерву в декілька ігор, і після цього вже будемо проходити Андромеду. Звісно, я хотів би в неї пограти якнайшвидше, тому що я із всіх Mass Effect'ів не грав тільки в Андромеду. Зараз також, до речі, наскільки я знаю, розробляється четверта частинка, яка, я так розумію, стане продовженням перших трьох частинок. У нас головний сюжет закінчується в третій, ну а там ж далі подивимося, як нас розробники зроблять сюжет четвертий, подивимося, що воно з цього вийде. Ну, сподіваюся, на щось цікаве, звісно, я розраховую. Ну, а поки ми з вами маємо пройти третю частину. І сьогодні ми почнемо її проходження. Ми з вами, дивіться, от коли ми закінчили другу частину, у нас там залишалось півгодини до кінця стріма, і я почав грати в третю одразу. Так що, кому цікаво подивитись початок першого-третього Mass Effect, ви можете знайти останній стрім по Mass Effect 2, і там мотнути на останні 30 хвилин. От останні 30 хвилин це у нас Mass Effect 3, власне кажучи. Ви там, я думаю, помітите без проблем, де в нас третій Mass Effect починається і де в нас закінчується другий. Так що, в принципі, кому цікаво, можете передивитися. Тому що ми зараз не з самого старту стартуємо, ми зараз стартуємо після того, як ми продовжили, власне кажучи, після закінчення другого Mass Effect. Так, ну, всіх, хто зараз дивиться стрім в прямому ефірі, я радий вітати на моєму каналі. Приєднуйтесь до мене в чат, буду радий з кожним поговорити і з кожним з вас поспілкуватися. А люди, які дивляться цей стрім запису, передаю вам привіт. Залишайте свої коментарі, я на ваші коментарі з задоволенням відповім і залюбки ваші коментарі почитаю. Так, ну що ж, прибираємо фон і продовжуємо нашу прекрасну гру. Так, продовжити. І всім ще раз привіт, всіх вітаю. Давно я в Mass Effect 3 не грав, ну не грав з останнього стріму, десь 2 тижні тому назад. Так, тут ще треба звикнути до нього, бо насправді уже розвик. Давайте допоможемо раненому солдатові. What happened here? Our gunship was shot down. We barely made it. You have a radio? We're trying to contact our ship. No. There's one in the gunship, but it's gonna be crawling with those things. Stay here, son. We'll get you out of here. Я не знаю, яка сила повинна бути, щоб підняти таку штуку навіть трохи. Це навіть вдвох, напевно, нереально Let's зробити. get to that gunship. Но всім нам відомо, що капітан Шепард і капітан Андерсон, вони у нас дуже сильні. Так що, в принципі, не будемо з цим моментом сперечатися. Так, блін, прискорення. Тисну на Shift, щоб прискорити гру, я звик до того, що на Shift прискорюється гра. Яка тварюка, подивіться, полетіла. З такими тварями нам доведеться битись. Так, зараз нам доведеться розібратися з цими тварями. З канібалами. Так, як у нас канібали, да? Угу. І я б не сказав, що їх тут багато занадто, але урон то вони наносять нормальний. Тим паче, поки у нас броні нема, ми ж взагалі без броні тут. У мене вже щити навіть збиті, в мене щитів по факту не може бути, но чуть-чуть щитів мені дали, це хорошо, насправді, це добре. Зараз я його жахну. Розривним. Так, блін, не туди. Ладно, перепригуємо. О, вже не ці, до речі. От вони в усій своїй красі, до речі, між тим. Так, а там, я тут розумію, біля літуна в нас знаходиться радіостанція, яку нам треба знайти. У канібалів є голова, вони десь он там, її можна бачити, я її встріляю, він крітин наносив в голову. Ото в тому місці у цій тварі голова знаходиться. Так, патрон забрав. Блін, на Shift знову тисну, щоб прискорювати, жах який. Так, нам дають гвинтівку в месник. Прекрасно, просто прекрасно. А патрони можна на неї забрати, чи мені патрон не треба? Чи в мене повний запас? Да, в мене повний боєзапас, ладно, що раз з ним тоді. На що? О, трупи лежать і якраз таки радіо. До речі, графіку в легендарному, я ж граю в легендарне видання, то воно буде краще. По графіці третій Mass Effect з легендарного видання краще набагато, ніж оригінальний, той, що йде не з легендарного. Ні, графіка прекрасна. Як ніби граєш, можна сказати, в сучасну гру. Ну тут реально помітно зміни. Ви напевно, хто скоріш за все, люди, які не знайомі з
Mass Effect навряд чи будуть знати, які тут зміни. Но люди, які грали в перші 3 частинки Mass Effect, ті, я думаю, помітять зміни. Ті, я думаю, мають знати, якою виглядала графіка до цього. Так, зараз активую вміння запалювальні патрони, щоб наносити урон більше противникам. Гвинтівка Месник доволі таки непогана гвинтівка для старту. Ну, звісно ж, ми будемо з вами чекати кого? Мотигу, яка в нас була в другій частинці, ми її, звісно ж, дочекаємося і в третій. Так, патронів мало залишилось. Ворогів багато. Рукопашку... О, мене зараз уб'ють такими темпами, треба обережно бути. Так, треба обережно максимально. Хілимося живем. А патронів-то немає. Всі патрони йдуть в ціль, но патронів не залишилось. Так, убив. Блін, 6 патронів, зараза. Тебе добив. Все, у нас пістолет залишився, по ідеї. А пістолет? А як же пістолет, друг? Шепард! Пістолет візьми. Ай! Тож патронів нема. Куди пістолет? Пістолетні патрони могли дітись. Ти що, Шепард здурів? У мене має бути... Давайте похилимось, бо у мене здоров'я дуже мало, так можна і відкинутися, справді. Так, патрони закінчуються, треба обережно з ними витрачати їх. Будуть двійку використовувати, це вміння наносить урон противникам. Треба крити наносити, треба стріляти в голову. 10 патронів останні. Лови. А противники то не закінчуються, що би їх побрав би. Так, у нас проблемки. Х'юстон, у нас проблемки, да, реально проблемки, патронів немає. Що робить? Лови. Подачку, так, закинь звідси. Убив. Блін, а доведеться виходить звідси, напевно. Де мені ще патрони брати, то, а? Доведеться тільки двійкою їх побувати, я не зможу. А, о, ми протримались, нормально, хілимося живем. Нормандія. Ну, отлично, пощастило. Я вже думав в рукопашку бігти. Бачив, Нормандію переробили після того, як вона стала підконтрольна Альянсу. Так, припаркувати, звісно, на космічному кораблю, це треба вміти. Welcome back, Shepard. Thanks. Shepard! Come on! I'm not going. You saw those men back there. There's a million more like them, and they need a leader. Якщо ви залишаєтесь, тоді я також We're in залишаюсь. this fight together, Anderson. It's a fight we can't win, not without help. We need every species and all their ships to even have a chance at defeating the Reapers. Talk to the Council. Convince them to help us. What if they won't listen? Then make them listen. Now go! That's an order. I don't take orders from you anymore, remember? Consider yourself reinstated, Commander. Швидке поновлення, You know what you насправді. have to do. I'll be back for you, and I'll bring every fleet I can. Good luck. You too, Shepard. Коротше, хто не знає англійської мови, субтитри внизу. Доволі зручно розположені. Це не як Dragon зверху, ну я не знаю. Мені, в принципі, зверху зручно їх читати, але внизу воно, чесно кажучи, зручніше. Так що, хто не знає англійську мову, субтитри знизу. Не люблю я такі мелодії, вони драму містять в собі. Я вже весь чай випив. Це той хлопець, якого тоді Шепард хотів з собою забрати. Жнець. Да, виглядають жниці жорстко. Просто зрівняйте їх зі спорудами і зрівняйте їх з кораблями людства. Типу, кораблі людства з ними і поруч не стояли. Так, ну хлопця увозять, це хорошо, напевно. Оу, боже, він його підбив, капець. Привіт, Астар! Жесть, він його збив.
Наче і гра, а момент такий проникає, да, в душу. Чуть-чуть. Привіт, Астер, радий бачити. Приєднуйся до нас в чат, мої вітання. Радий тебе бачити на каналі Ігор. Да, жорстко. З такого починати це прям ніж в серце. Скільки вже кораблів впало. Як ти там говорив, Астар, то вже твої проблеми. Чи ні, Астар? А? Кажи, Астар, а чому мені їх шкодувати, да, боти? Що мені ботів шкодувати, правильно? Програма клята. Вона каже, Астар навіть не жива, да? What the hell's going on? Where's Anderson? Where are we going? Hey! We're leaving. Leaving? What's going on? Anderson wants us to go to the Citadel. Get help for the fight. Bullshit, he wouldn't order us to leave. Мені це теж не подобається. We don't have a choice. Without help, this war's already over. Forget it. Drop me off someplace. Enough! Don't you think I'd rather stay and fight? We're going to the Citadel. You want out, you can catch a ride back from there. Є, коротше, моменти, коли ми можемо вплутатись в діалог інших персонажів. Там або буде вчинок відступника, або героя. На праву кнопку вчинок героя, як зазвичай, а на ліву кнопку вчинок відступника. Я ще нам зробив, типу, вчинок геройський. А можна було не втручатися і просто продовжити діалог. Anderson's already ordered me to the Citadel to talk to the Council. Та таке, Астер, таке. Yes, sir. Хекет. Been researching the Prothean archives with Dr. Tassoni. We've found a way to stop the Reapers. The only way to stop them. Жениці нанесли такий удар, що навіть зв'язки, канали зв'язку максимально пошкоджені і не можуть нормально передавати інформацію навіть в такому розвинутому столітті, скажімо так. А в них же, здається, 22 століття вже йде. Да, в них 22 століття, там уже кінець 22 століття. І, власне кажучи, технології у них на вершині. Нам про таке тільки мріяти і мріяти. Можливо, Астар, Укртелеком, значить, да? Ну-ну. Коротше, Укртелеком не зміниться навіть століттями, так? Нормально ти їх затролив, Астар, нормально. Картиночка красива, дуже красива. Мені подобається картинка в ремасті, точніше в легендарному виданні. Ну, шикарно, реально. Марс. Марс, до речі. Можна робити фотку і на фон ставити. Ось цю ось. Скріншот робити. Красива фотка получиться. Ну, з Укртелекомом, звісно, я поорав, Астар, поорав. Нормально, нормально. Оператор Укртелекому ставить лайк під цей стрім. Де він же ж не помер, він же живий. Ні, Андерсон живий, Астар, він не помер, ні. Він в іншому був. Він в іншому був в цьому челнокі. Він вижив. То хлопця, на жаль, убили. Пацана тварі збили. База на Марсі прикольно, до речі, класно. Цікаво, колись у людства будуть такі бази чи ні на Марсі? Ех, шкода, що ми не доживемо до цього моменту. Да, Стар? До речі, челноки, як бачите, озброєні. Раніше вони не були озброєні, зараз на них пушки стоять. Ха! Ну, в принципі, було б. На жаль, не буде. Half hour tops. After that, we're gonna have difficulty keeping up comms with the Normandy. Understood. Було б, на жаль, не буде, Стар. Так, мені треба моя гвинтівка. У дробаш. Найс, катана. Катана 1. Месник. У мене гранати є. Точніше, не в мене є гранати, і гранати є у... Стоп, це да. Да, це гранати є у, власне кажучи, Вільямс. Нашої подружі. Новий рівень. Марс. Так, мені треба дещо зробити. Перетягнути ось ці ось уміння, да?
запалювальні патрони будуть на трійки. Damn, that's a huge storm. Looks a lot bigger in person. Come on, Lieutenant, it's not that bad. Doesn't mean it can't kill us. I'm more worried about the war back on Earth, or the fact that nobody here is reporting in. Fair enough. Та ж вони ці жорсткі, Астар, вони дуже жорсткі. Тварі. То ще фігня. What's that? Alliance, Sergeant Reeves. Doesn't look like he put up a fight. Something's not right here. Мені гвинтівку дають снайперську. Змінити набір. О! У нас навіть дивіться. О, прикол. Нововведення в третій Mass Effect. У нас є вага. Тобто, нарешті, в ігрі є така штука, шкала як вага. Що вона значить? Ми коли додаємо нову зброю, у нас, бачите, заповняється. І чим більше в нас ваги персонаж переносить, тим повільніше в нього вміння відновлюється, як бачите. Ото така фігнюха. Модифікації зброї навіть є, як бачите. От така от фігнюха. Тобто обирайте, да, що вам важливіше. Швидкість відновлення вмінь, чи швидкість відновлення, власне кажучи, чи більше зброї з собою носити. Ну, гвинтівка падла. Ось, до речі, вага появилась у зброї. Важить гвинтівка снайперська більше всього. Тобто ми її прибираємо і наші вміння відновлюються швидше, і це хорошо. А дробаш також важить багато. Можна взагалі ось так зробити, і наші вміння будуть дуже швидко відновлюватися. Я, напевно, я не знаю, варто цього робити чи не варто. Я, напевно, поки так і зроблю. В принципі. Без снайпи буду поки що. Було б круто, Астер, було б круто, насправді. У наших супутників такого немає, до речі, як вага. У них просто спеціалізації є, і не кожну зброю може носити певний персонаж. От, наприклад, це в нас Ешлі, да, це в нас Ешлі. Вона може носити тільки штурмову гвинтівку і снайперську гвинтівку. Той же самий Джейсон може носити дробаш, а Джейсон... Ні, стоп, це Шепард. Джейсон може носити дробаш або штурмову гвинтівку. Тобто от такий от розклад. А, ти про то, Астар. Тайсона, на жаль, не буде, Астар. Увы, без Тайсона в цій ігрі. Чи там, мертвий солдат. Блін, я хочу прискорити нашого персонажа і натискаю по звичці. Хтось стріляє, і натискаю по звичці на Shift. О, твою мать. Це у нас знайомі костюмчики, так, Астар? Сербер? Розстрілюють солдатів Альянса. Дивно, да, Астар? Штурмовик. Так, а куди мені? А що мені з ним? А в мене нема снайпи, щоб їх снайпити. Так, одного зараз розстріляю. Погнали, другого розстрілюю. Мінус 2. Буде мінус 3 зараз. Так. Гранату йому кинь. Давай. О, хороша граната пішла, розривна. Тримай, я тобі ще подачку дам. Там чела реально розірвало. Куди ти пригаєш? Не пригай. А складність, здається, в мене максимальна. Буде непросто. В деяких моментах. Лови. Вміння в мене максимально швидко відновлюється. Подивіться на це, подивіться. Хоча, знаєте, мені краще більше зброї носить, ніж вміння відновлювати. Чому? Тому що у мене вміння не такі вже, як для урона. У мене от вміння, всі мої вміння це напор адреналіна, оглушаючий постріл. Де він? Оглушаючий постріл і патрони різного типу. Типу патрони, вони в мене відновлюються. Я раз їх зарядив, вони в мене до кінця місії. You don't know? I'm not with them anymore, Ash, if that's what you're asking. It wasn't, but you have to admit, it's a bit convenient. І, коротше, да, у мене от єдині вміння, які відновлюються, це ось, ну воно, до речі, урона наносить немало. І напір адреналіна, ну, в принципі, зійде, коротше, жити можна. Щось не поділили? Ну, ми скоро дізнаємо, що ви не поділили. О, от зараз напір адреналіна, до речі, дуже вчасно. В таких ситуаціях він реально спасає. Десь іще один. В рукопашку. Тримай. Урон в рукопашку наноситься, як бачите, немаленький. Збив з ніг і добили його. Добили в рукопашку, непогано. Kinda suggests they had help from the inside. Seems likely. You'd need a lot more men and firepower to take this place otherwise. Текстурки в ремастері, такого не дозволяє. Такого розробники не повинні собі дозволяти робити текстурки, зверніть увагу. Лівітують.
More or less. Well, one thing's for sure. They're no friend of the Alliance. Agreed. Друга частина, ми коли проходили DLC Вторгнення, там Шепард говорив з Хекетом, і він говорив, що коли вирішить проблему з колекціонерами, повернеться в Альянс і, власне кажучи, відповість за свої вчинки. Коротко пояснюю. Ну, це так, в принципі, так і є. Answer, Shepard. About what? Do you know anything about this? What is Cerberus doing here? What makes you think I know what they're up to? You worked for them. How am I supposed to believe you've cut all ties? Це був тимчасовий союз. We joined forces to take down the collectors. That's it. They rebuilt you from scratch. They gave your ship, resources. Let me be clear. I've had no Так, contact Астер, with так. Cerberus since I disabled the collector base. And I have no idea why they're here now or what they want. Commander Shepard's been under constant surveillance since coming back to Earth. No way they've communicated since. Ось, пояснюється трохи. Sorry, Shepard. I just... Сервер на мене працював. Ну, блін, не вийшло, Стар, не пішло. Ми через багато чого пройшли. I shouldn't have to explain myself to you, Ash. Please, trust me. I do. It's just that... Можна помітити зміну з графіки з переходу з другої на третю частину. У другій частині графіка була шикарна, але в третій вона ще краще. Ліара. Найс, як вони там як вони там в броні помістились, це дещо. Я не знаю, яка має бути та шахта вентиляційна, але вона має бути здоровезною. Щоб там помістились дядьки в броні з гвинтівками, ну вони ледве лізуть туди. Ладно, ще Ліара пролізе, ну вона ж жінка, по-перше. По-друге, на ній броні немає. А ці два красені, я не знаю, як вони тут залізли, яким чином. Дивно. Я зрозумів вас, Орда. Я пам'ятаю цей момент. Нормально вона їх заскамила. Геніальні? То таке, Астер, таке. Easy there, Lieutenant. She's with us. Shepard, thank the goddess you're alive. You too, Liara. I was so worried when the reports came in. Не знаю, Астера, треба? Sorry about Earth. Yeah, it was difficult to leave. Ashley, I'm sorry. But why'd you come here? Hackett ordered us to come. Said you'd know what was going on. I do. Hallelujah. Some answers, finally. Maybe. I've discovered plans for a Prothean device. One that could wipe out the Reapers. Here on Mars? In the Prothean archives, yes. Привіт, Нітрам, мої вітання, радий бачити. Приєднуйся до нас в чаті, насолоджуйся стрімом. Радий бачити. Як справи, Нітрам, розповідай. Так, і ми дізнаємось про це тільки зараз. We've known about the archives for decades. Why now? Process of elimination, mixed with a little desperation. When you destroyed the Alpha Relay, you bought us some time. But then you were under investigation. I knew I had to do something. Hackett knew it too. He contacted me, asking if I would use my resources as a shadow broker to find a way to stop the Reapers. My search led me here. Hackett got me access to the archives and kept me updated on your status. I meant to come see you, but... Ну а що, а чому би і ні, Астер? Так, давайте скажемо, що ми також за нею сумували. I would have liked that. But under the circumstances, I think I can forgive you. You're too kind. In any case, my work paid off. Спортом The займаєшся, archives яким, are full of Нітрам? data, an overwhelming amount. I think I found what we need. Нарешті гарні новини. Sounds like this weapon might be our best chance to blow the Reapers to hell. It's not a weapon, not yet. It's plans for a device, a blueprint. It's more than we had a minute ago. How do we get it? The archives are just across that tramway. Assuming Cerberus hasn't locked it down. What are they after? Yeah, they seem hell-bent on catching Якби you. він захотів, я думаю, його б нічого не зупинило, Астер. What we're all here for.
Правда, тут сервер, який могли б зупинити. The Protheans came close to defeating the Reapers. They had plans to destroy them, but ran out of time. And anything powerful enough to destroy the Reapers. Just might be something Cerberus would be interested in. So it's a race to the archives. Коротше, ми з сервером ганяємося за одною штучкою, да? We've got Ладненько. company. Bring it on. Not this time, James. What? Get back to the shuttle. If Cerberus beats us to the archives, I need you covering the exits. But Now, Lieutenant. They're getting closer. We should take cover. Looks like they found us. Ух ти, їдіть, коли тут жорсткі дітки. Треба більше віджимань, Нітрам. Мало, треба більше віджимань. Зустрічаю їх, прямо в голову стріляю їм. В голову складно попадати, ну, в принципі, норма. Я якось справляюсь. Правда, довго чекати доводиться, поки прицілися. Реакція у стрімера вже не та. В молодості була краще. Ну, в принципі, попадаю нормально. Лови. Так, я, пожалуй, заховаюсь, бо що у мене здоров'я малувато. Треба більше віджимань, Нітрам. А були б в мене бронебійні патрони, а в мене їх немає. Ага. Мінус дядька. І ти зараз будеш мінус. О, точно, біотика. А ну давай біотику. Ой, красотіще просто. Лови, дядь. Мінус. That's all of them. Good. Let's find a way up. Слава, Нітрам, як так? Нітрам, не кажи такого, не можна, Нітрам. Нітрам, я цього не чув, Нітрам. This is a secure station. How did Cerberus get in? Not sure. One minute we were getting reports of the Reaper invasion. The next there was chaos. Давай, Астра, зникне, Didn't even зникне. realize it was Cerberus at first. Як він... Ви подивіться, що він навчився. Боже, він перекачуватися навчився. Та I ладно. suppose anything's possible. Нітрам, зроблю вигляд, що я цього не бачив, Нітрам. Так, оп. Є бой. Прикольно він стрибає, нормально так зробили. Класно придумали. Воу, чорт, я, дядь, ти мене так не лякай, мать твою заново. Під розстріли їх так, заховаємося, напевно, бо не виходить. Ну давай, Нітрам, спробуй. Щоб на наступному тижні робив 50 уже, як мінімум. Так, а ну-ка дай-ка мені сюди перейти, бо що я там нічого не бачу. З того місця. А ти вилазить будеш, чи він тебе сам викорить? Мінус чел зараз буде, да? Да, мінус... Ух, його розірвало просто. Які потім, Нітрам, уже на наступному тижні маєш? 50 робити, як мінімум, Нітрам, як мінімум, як хочеш. Як хочеш, не знаю як, але як хочеш. Так, треба дверки відкрити, ага. Ну, блокнот даних. Ага. Можна, типу, прочитати. Типу, прочитали? Типу, ну зато досвід нам за це дали, це саме головне. Так, там нічого немає цікавого. О, так, перчатки, ух ти. Перчатки якісь знайшли. Так, консоль почекає. Тут сюрікен, ух ти, це пістолет, типу? Ні, стоп. Це пістолет-кулемет. Да, пістолет-кулемет. Я, напевно, візьму його замість звичайного пістолета, хай буде. Прикольна штука. У Ліари він і так уже є. Нормально. Аптечка. Так, ось він. Консолька наша, точніше. Не він, а вона. I can't seem to unlock the live feeds, but... Hey, did you see that? Who's that woman in the vid? That's Dr. Ivakore. She got here about a week ago. Any luck? Headway's been locked out. Alright, looks like there's construction nearby. We can get out on the roof. We can find a way around from there. Great. Let's move. Так, ну ладненько, зараз підемо. Давайте-ка глянемо підвищення рівня. У нас там підвищення рівня, ще подивимось. 8 очків, напір адреналіна, запалювальні патрони. Все, в нас спритність, да? Ближній бій. Збільшує здоров'я та щит. Це мене цікавить. Ну-ка, розгорнути.
Давай. Здоров'я та щит нам знадобиться явно. Так, і далі я буду качати тільки збільшення здоров'я. Да, і урон в ближньому бою мене не цікавить, а от здоров'я мене цікавить насправді. Так і треба би напір адреналіна прокачати до кінця. Так, з цим будемо автоматом качати вміння. Союзникам. Їм качаємо вміння автоматом. Собі саме головне розподілити вміння. Не на автоматі. Ні, трієчка, мені потрібна трієчка, будь ласка. Так, мені далі, да, сюди. І що, не треба надовго ти сьогодні, чи не надовго взагалі? О, у мене подвір'я, вочку прикольненько, вітер дує. Жорсткий вітер. О, стрільба йде. Looks like the Alliance is still putting up a fight. That tram heads to the archives. Once Cerberus is across, they're at the final security checkpoint. Then that's where we're headed. Ладненько, ходім туди, нам туди і потрібно, в принципі. Right. Блін. Трошки не те натискаю. Так, чую. Тут у нас нагрудник. Вітер настільки сильний, що зв'язок втрачається. Жах просто. Перепригуй. This airlock shouldn't be open. Doesn't look like it was forced. No, you have to override security protocols. Всі мертві. Someone vented the air from this room while they were still here. Looks like they died trying to claw their way out. This is brutal, even by Cerberus standards. Так, а що це в нас таке? Ага, ладненько. Так, зараз це все обшукаємо і підемо далі. Поки що нічого цікавого немає. Так, присів. Сервер, да? Да. Найс. А от ти й не правий, тут дехто є, я тобі так скажу. Так, сюди вміння Ліари зараз застосовуємо. А сюди вміння якраз таки наші подруги. Ешлі. Отлично. Перебили їх, дуже швидко перебили. Офігенно. Всіх завалили, окрім одного. Ну його також уже немає. Чудесно, шикарно і просто ідеальна командна робота. Такс. Тут, в принципі... О, покращення, до речі, для зброї знайшов. Прикольненько. Тут більше нічого немає, такого можна йти далі в цілому. Нам треба сюди перепригнути. Оп, перепригнув. О, ось ще кімнатка якась. І всі кімнатки явно щось цікаве є. Оп, забрав. Так, кліматичний центр. А, тут... Ну да, тут же ж розгерметизацію зробили і повітря, що в цій кімнаті все вийшло з неї. Hey, looks like there's a recording of what happened here. Security station. Come in. We're seeing some odd activity down here. Our security protocols just kicked in. Everything's locked down. Doctor, I'll get you a report as soon as... Доктор, здається, імпостер чуть-чуть. Да, вона всіх тупо убила тут. Жесть. I should have realized it when I met her. I was just so focused on finding a way to Не stop the звинувачуй Reapers. себе. Stopping the Reapers is the only thing we should be focused on. It's not your fault. But what if we're wrong? What if there's no way to stop them? What if these are our last days and we spend them scurrying around trying to solve a problem we can't fix? Liara. I know. I shouldn't think that way. I don't know how you do it. You've always stayed focused even in the worst situations. Згадую про тих, кого люблю. When there's so much at stake, I think about my friends, loved ones, what I'd lose if I failed. Me too. We'll stop them, Liara. Together. I believe you. Or I believe that you believe. Maybe that's enough. Okay, doors open. We can get to the labs and tram station through there. Good. Let's move. Так, ну ладненько, ходімо тоді далі. Тут, в принципі, нічого цікавого немає. Так, нам дало 4 очка геройці, хорошо.
А ми з вами відправляємось далі. Мертві штурмовики Цербера. Я чую їхній голос, десь він тут, значить. Так, хотів перевірити покращення. У мене є модифікації чи нема модифікації? Ось, якась модифікація є. Ага, приціл можемо зробити. І він тут нам дає приціл для пістолет-кулемета першого рівня, збільшує точність на 15. Непогано. Звичайний двократний оптичний приціл, який збільшує стабільність при приближенні. Угу. Як ви бачите, зброя у нас кастомізується. Типу, от вона так виглядає, ми додаємо приціл, і вона стає ось так от виглядати. В принципі, я думаю, непогана штука. Те ж саме можемо зробити нашим союзникам. О, чорт, спалився, здається, да? Серйозно? Як ти я так міг, а? Так, пістолет-кулемет взяв ще якесь покращення для таких пістолет-кулеметів. Ладно, то вже потім зробимо. Зараз хоча б поперебити їх би всіх. Церберів. Так, ну що, погнали? Сингулярність і інферно. Ну і звісно ж двічку сюди було б киданути, але я киданув адреналін собі. Задіяв. Так буде краще, я думаю. Ну ми перебили десь так немало чоловік там. Блін! У них тепер щити появились, да? Найс. Солдатів Цербера, ми ж з ними не зіткалися ще. Колись давно, це ж було давно, а тут у них тепер щити є, йолки-палки. Я бачу через ящійку, тут через дірочку можна пристрілювати. Хоча я не знаю, чому там немає скла якогось захисного, типу. Там ж, по ідеї, по логіці має бути скло захисне. Лови. А в них його нема. Ну і по ногам, в принципі, можна попадати. Так що щит їх не так і сильно захищає, насправді. Ага, правда, не такий великий урон проходить, ну то фігня. Так, наче всіх перебили. Ага. Блокнот даних можна вивчити. Угу. Типу, прочитали. Так, що в нас тут цікавого? Ой, ще Цербер, да? Ну, ловіть, ловіть, ловіть. Шкода, що в мене гранат нема, насправді. Я б їм зараз викинув гранату. Мінус один. Так, цих добуваємо красенів. Так, мінус. Давай зараз деформацію на нього. А я їм кину зараз петарду. О, хорошо, кину петарду. Мінус ще один там. Димову з гранату кинули, умнічки, розумні. Ну я все рівно по них попадаю, це таке. Там видно, там їх видно. Дим, не дим, але їх видно все рівно. Сингулярність туди. Отлично, ще полетів. Так, ну-ка, інферно їм. Хорошо, гранат це хорошо. Гранат це чудесно просто. Так, далі вміння союзників я буду качати вручний. Сам буду їх качати, не в автоматі, а сам буду качати. Туди б снайперську гвинтівку взагалі б по них би прекрасно попрацював би. І ще разок їх проряджаємо. А патронів вже немає, чорт, печалька. Так, десь би патронів би взяти. Було б ідеально. Давайте наступати потихеньку. Я ось так знизу обійду, щоб вони мене не бачили. А, таких вже й немає в живих, ми всіх перебили. А, ні, не всіх. Я ж не... Ні, це глупо. Глупо так урон наносити, понадіятись. Так, треба взагалі звідси звалювати. Зараз ми зброю нормально візьмемо. І будемо їм урон хоч якийсь наносити, бо це я дурню таку роблю. Просто словами не передати. І ось цей приціл, який ми прицепили, до речі. А, ти не надо сюди йти, не надо, друг. Прострелив, нормально. Там досягнення якесь є. Треба в оцю штуку, їх 10 штук убити. Оце ось віконце. Щас перезарядимо. Я вже... Ні, він ще живий. Оп, третього вбив. Замкова щілина називається наше досягнення. Ну їх вбивати не просто, я вам так скажу, не просто. Так, зараз гвинтівку повернемо собі. Гвинтівка ж то краще буде, ніж пістолет-кулемет. What's that smell? They just activated the decontamination protocols. With the staff still inside. Отлично, просто ідея, да, з персоналом всередині таку штуку запускати. Так, зараз спробуємо якось її зупинити. Це ми її... Дай, запусти її. Давай, підходь ближче. Це ми її запускаємо, цю фігню. Такс. Мені треба оте покращення забрати, я хочу його собі забрати. Оп, зупиняємо. Тепер ми можемо пройти.
Так, зараз ми оглянемо цю всю територію, подивимося, що там можна забрати. Перше покращення. В тій стороні покращень немає. Це в нас покращення для зброї, аптечка. Блокнот даних, типу, дослідили. Закриваємо його. І у нас тут ще якесь покращення для снайперської гвинтівки. Длинний ствол називається. There are vaults filled with Prothean data troves that have never been studied. That's the tram line. Takes us right to the archives. No doubt Cerberus has it locked down. Hopefully we can override it at the security station. It's just through here. Так, ладненько, йдемо далі, потихеньку просуваємося. Ми на Марсі досліджуємо лабораторію. Прийшли сюди в архів. Закреслюємо певними, ну не все так просто, як виявилося. З нами ще хто сюди прибув. Ага, з поверненням. Та такого особливого нічого. Імпостера пропустив. Імпостера пропустив, Астар. Треба обережно, бо нас зрешетять таким чином. Який чоловік? Ні. Там трошки інше, Я зрозумів про якого чоловіка, але ні. Присів. О, жесть. Прикотився. Так, середня кнопка миші, щоб... Блін, трошки не вийшло у мене це. Почекайте. Блін. А, все, я зрозумів, як це робиться. Оп, ось так ось. Ну, блін, получилось. Привіт, Костя, привіт. Так там був моментик, ти вже не... Ти пропустив той моментик, да, Астар? Пропустив, судячи з усього, на жаль. О, я гранати можу використовувати, Астар, ти в курсі, да? Тепер в курсі. Я можу гранати використовувати, Астар. Та ладно, не трам буває, що поробиш. Да, я можу гранати використовувати, отлично. Тварі, я вас не бачу, але я вас буду розстрілювати все рівно. В житті залежить від того, який предмет, Астар. Не завжди. Так, я трошки відійду. Просто Нітрам один моментик мене трошечки сьогодні змусив трошечки понервувати. Ну, як понервувати? Просто називати себе олдом на тому каналі, на якому ти нещодавно, це, я думаю, неправильно, Нітрам. Олдо це... трошки інше, якби. Я про це промовчав, но просто, скажімо так, ти не є олдом на каналі Світ Ігор явно. Сорі за такі слова, но по факту воно так і є. Такі слова, якими не можна розкидуватися, розумієш? Так, народ, мені треба відлучитись, зараз я відлучусь на хвилинку. Ось імпостер, Астар. Он та жінка імпостер. А Джеймса ми відправили, типу, нас прикривати, що лі? Що там, Костян, як справи? Not completely. What if we could find a short-range transmitter, helmet to helmet? And then we convince them that we're with them, and the Alliance forces have been taken care of. Good idea. See what you can find. Прекрасно, не так, як Ешлі, так, Астар? The lieutenant commander has become very capable. Agreed. Commander, I found something. What have you got? В якому сенсі майже другий рік? На каналі майже другий рік, та ну таке, Костян. If I can... Прекрасно. Oh God. He looks like a husk. Yeah, not quite. But they've definitely done something to him. Engineered by Cerberus?
They claim to stand for humanity, and they do this to their own people. От вам і Цербер. That could have been you, Shepard. For all I knew, that's what Cerberus had done to you. Так, я зараз відлучуся, скоро повернусь до вас. Сорі, відійти треба на хвилинку. Я, до речі, Костян, зрозумів, що ти мав на увазі. Ти, напевно, мав на увазі, що типу другий рік, ти, напевно, мав на увазі, що в 2021 прийшов і вже типу рік пройшов уже. 2022 ти, напевно, це мав на увазі, так? Чому, Астер? Не підірвуся, Стар. Да, Гаю задонатив 800 гривень, Стар, так. Так. Та ні, Кость, ти не зимою підписався, ти вже давно на каналі, ти ще з літа як ніби, давно ти. Ще минулої зими, напевно, ти підписався, типу, давно ти з нами. Да ладно, Костян, я все розумію. Я нікого, Кость, не змушую ходити на трансляції, це таке діло, це вибір кожного, це таке. Думаю, що схожий на нього. How can you compare me to that thing? I don't know what you are. Not since they got their hands on you. Is it really you? Would you even know if they were controlling Все нормально, you Костян, не somehow? хвилюйся, не парся That's стосовно not цього. fair, Ash.
I'm just talking out loud. I don't need you to answer. I doubt there's anything you could say to convince me. I guess I just need some time to get to know you again. Коли можеш приходити, тоді приходиш, це ж якось таке. Ну, тут нічого не зробиш, правильно ж? Коли в тебе є час, тоді ти заходиш. Астар, тихо. Не надо, Астар, не треба такого. Це все неправда, Астар, це все твої уявлення погані. Привіт, що до мене, мої вітання, радий бачити. Приєднуйся, що до мене, радий бачити. Приєднуйся до нас в чат, насолоджуйся стрімом не треба. Ой, що до мене, точніше. Що ти, що до мене? Як воно розповідає? Я книжку якусь нову почав читати, чи ще не почав? Я не змінився. I'm the same person I always was. Time won't change that. But if that's what you need, I understand. Thanks for understanding. You bet. Let's see if we can get that tram sent over here. Hello, this is Delta Team. Anybody there? Where the hell have you been? Це погано, Кость, співчуваю. Mine, what's your status? Треба We're at the Костя tram нові station, купувати. Waiting for extraction. All hostiles terminated. Roger that. Echo team will ride over and secure the station. То, в принципі, нормально, я думаю, If Астар. they didn't, they'll figure it out soon enough. We should get in position. Flank them when they get off the tram. Good thinking, LC. Хорош, Шадомен, пишаюсь, Шадомен. Оце воно, оце по-наш. А як мені, а чо в мене? Сядь, почекай. А як мені, а чому мене, ти двигайся? Він не хоче двигатися. О, він пішов, бо він не хотів двигатися, коротше. А куди мені їх відправити потрібно, я чуть не зрозумів зовсім. Я фіг його знаю, куди мені їх відправити потрібно, я догадки не маю навіть. Що мені зробити треба, а? Де вони? Бля, я все провтикав, коротше, як завжди, чорт. Клята ігра, вона мене змусила протикати багато моментів. Займався десь півроку, Shadowman, півроку займався. Займався десь з лютого місяця і кожного тижня збільшував кількість віджимань. Я просто перед цим займався турніком та брусями, а потім я перестав ними займатися, тому що було холодно в лютому якраз таки. Я подумав, а чому б не займатися віджиманнями? Я спробував віджиматися і я бачу, що в мене виходить віджиматись багато разів. Типу, ну я такий, о, прикольно, зашибісь. І кожного тижня збільшував кількість віджимань на 20-30, і потім дійшло до того, що кожного тижня збільшував на 50 разів. Цілий тиждень я віджимаюсь, наприклад, там, скажімо, 100. Наступного тижня я збільшую кожен тиждень з понеділка по п'ятницю. Я віджимаюсь по 100 разів, 3 підходи в день. 3 підходи по... Перерва між підходами 1,5-3 хвилини. Ось. І перед цим же ще я займався в залі до лютого місяця. Займався також турніком, брусями і віджиманнями. Робив 3 підходи на турніку, 3 підходи на брусях і 3 підходи на віджиманнях. Перший підход на турніку, відпочинок, потім підход на брусях, відпочинок, підход на віджиманнях і так далі. Капець, Костян, ну, Кость співчуває, не сумуй сильно, це таке діло, що виправиться. Можна або відремонтувати Кость, або нові купити. Мені вони подобаються, ладно, окей, я їх навіть чіпати не буду, бо вони зараз самі здохнуть. Подивіться цей прикол. Бідолашки. Вниз полетіли. І потім вже з лютого місяця я почав займатися тільки віджиманнями. І вже влітку я колись зробив... Так, а що це було? Це ж не у мене, я сподіваюся. Він сам собі кинув чи що? Дурно, що я можу сказати. І вже влітку я зробив, на початку літка, зробив 1000 за підхід. Це зайняло півгодини в цілому. 100 разів віджався, в положенні лежачи на підлозі секунд 10 відпочив і далі віджиматися. Тобто 100 разів зробив, от, наприклад, і не встаючи, там, десь секунди 3-2, так,
перевів дихання і далі відживатися. Це зайняло десь півгодини. Плюс поруч зі мною стояла 0,5 банка з водою, і я, коротше, її пив. Ну, тобто я зробив там 500 разів, захотів, попив, і далі продовжую. І музика грала на компі. А ти думав, Астар? А зараз я вже десь 2 роки нічим не займаюся. Тому що часу взагалі немає, Ну і в принципі, якщо так брати, я 2 роки не займаюся ще в нормальній формі, можна так сказати. Я планую почати спортом займатися, коли в мене трошки більше часу. Найс. Ні, нормально, живу. Я планую спортом зайнятися, тільки мені треба трохи більше часу вільного для цього. На жаль, його немає. Робота, стріми, якби, так що... Якось так. Робота, стріми, відпочинок. Втомлююся. Та насправді вони не такі здорові, Астар, якщо так взяти. Не надо, не переходь туди, не надо, не роби цього. Все, предімпостер клятий. Мені б гвинтівку нормальну, я б з задоволення би просто... Піроманьяк квест. Досягнення точніше є. Твою мать, це вже точно по мене. Тих. А ви мене можете засейвити якось, я не знаю. Твою мать, мене вбили, Астар, мене вбили. Просто побалакати, Костян. Ну, побалакати я люблю. Побалакати... Стрімеру простіше стрімити, коли в чаті люди спілкуються з ним. Запам'ятайте це. Особливо, коли йде монотонна робота в ігрі. Ні, ну ладно, то я зараз пересилююсь, це таке, я можу це коментувати. А якщо, наприклад, як у Майнкрафті, да, я повинен копати ресурси півгодини, тільки з цим займатися, то це складно, чесно кажучи, коментувати. Тоді стрімер буде радий спілкуванню дуже сильно. Щит, у нього... А, Центуріони, а вони сильніші будуть, ніж звичайні. Засунь собі ту гранату, знаєш куди? Бачи, бідний чел, мені його шкода стало. Та то приколи, Кость, не звертай увагу. То ми так жартуємо за Старом. Да, Стар? Тобі, дружочок, це не допоможе. Я бачу твій силует в диму. Хоча, якщо зараз я почну займатися спортом активно, у мене буде доволі непогана маса м'язова, скажімо так. Ну я займаюся навіть не через це. Мені, типу, на м'язи на це все не чекати. Я трошки через інше займаюся. М'язи мене це, чесно кажучи, особо не захоплює. Ну, скажімо так, типу, я, не фанат занадто великих м'яз. Типу, мені це не потрібно. Мене знову вбили, це все Стара винен. Я більш займаюся для того, щоб спритність більша була, типу. Так, мене це дратувати починає. Оце вам складна складність, до речі, я ж на складній зараз граю. Граю зараз на складній складності, це не просто. Треба думати, що робити взагалі. Треба аналізувати ситуацію. І тут просто на пролом не підеш, як бачите, на пролом просто не підеш. Прям до мене закинув нафіг. Привіт, Скайхук. Скайхук, вибач, я вчора до тебе не зайшов, я до 2:30 спав, Скайхук, сорі. Рука як КамАЗ. Та мені не потрібна рука як КамАЗ, я не заради цього займаюсь. А від великих м'яс в тебе більше сили не буде, треба це також розуміти. Сила дається від іншого. Треба витривалість збільшувати свою трошки, скажімо так. Попаду чи не попаду, як думаєте? Там можна попасти було. Шепард, ти негідник, я тобі говорю. Хороша яма, звідси можна їх розстрілювати непогано.
Скайхук, сорі, вчора не прийшов, тому що спав до 2:30. Що як справи, Скайхук? Ну я спав до 2:30, у мене в 2:30, у мене в 3 години, а в 15:00 почався стрім, типу, я не міг прийти взагалі. І до 6. А там далі я на роботу йшов, так що сорі, Скайхук, сорі. Ніяк не міг бути присутній. Блін, патрони закончились знову, чорт. Баню, Гастар, баню, за рекламу баню, Гастар. В сенсі епічно, Гастар, я нічого епічного не розповідаю, звичайна розмова. Блін, ці кляті... О, щитовики, нарешті Ліара їх щита лишилась, хорошо. Куда ти вилазиш, а? Ти мене не вилізеш далеко. Так, треба похилитись, бо що в мене хіли закінчились. Ну-ка, жахнуть його цього дядька. Ага, хоро... Ох, їдіть, в нього там нічого не залишилось. Там шкварка одні від нього залишилась. Догрався, скільки вся хана тобі. Блін, бісять мене зараз, закляті щитовки. Кляті стражі. Блін, майже пробив паскудника. Уберіть цього дурня. Жахну його. Все, немає більше? Нема. Я всіх наче переміг. Є бой. Хоч на цей раз я не програв. Три метри я ніколи не був, Астар. 3 метри ніколи не був. Оце вже ти, Астар, прибільшуєш трохи. Чого не було, Астар, того не було, сорі. Зрозумів, що до мене... Ні, ну все рівно прикольно вийшло. Навіть О, гвинтівка нова. Зараз випробуємо її. Так, по урону трохи більше, скорость швидкострільність менша, вмістивість менша і вага більше. Ну ладно, зараз все рівно випробуємо її. Все рівно круто, я вважаю, що до мене. Я колись з деревини також виточив типу катану, ну у мене реально вийшло катану, ну не ідеально далеко, тому я її знищив. Оточив я її реально довго, блін, це було прикольно насправді. Да, перестрілки Нітрам класні. В 3, а я не знаю, в середу я зранку працюватиму. В середу я з 8:00 до 20:00 працюватиму. Що ти, Нітрам, як воно розповідає, Нітрам? До речі, народ, як погодка у ваших містах? Розповідайте, як погодка, цікаво знати. Shepard. Куріння його скоро до добра не доведе. Fascinating race, the Protheans. They left all this for us to discover, but we squandered it. The Alliance has known about the archives for more than 30 years. And what have they done with it? What do you want? Буде. Нітрам буде, чому не буде? Буде, звісно ж. The data in these artifacts holds the key to solving the Reaper threat. I've seen your solution. Your people are turned into monsters. Hardly. They're being improved. Improved? That's what separates us, Shepard. Where you see a means to destroy, I see a way to control, to dominate and harness the Reaper's power. Imagine how strong humanity would be if we controlled them. А якось згадки немає, скільки в 6 класі уроків. В мене, я не пам'ятаю, ні, в мене в 6 класі не було такої кількості уроків. У мене 8 уроків максимум було в 9 класі, і то раз на тиждень. В 6 класі, я думаю, максимум 7, і то це... Я не знаю, як зараз, чесно, я не знаю. Ну, 6 у нас максимум 6 було таке. Навіть до 7 не доходило. 6 уроків це у нас максимум було в 6 класі.
Сила юності то ще та штука, да, Shadowman? А, Стар, та вірю. Складна складність, вона всюди робить ворогів сильнішими. Це таке діло. Ні, у нас погода нормальна, у нас сніга не було. У нас сиро, але не так, як у вас. У нас плюс-мінус 3-4 градуси, так що нормально. Мінус, точніше, маю на увазі. Мінус 3-4 градуси. Ви дарма витрачаєте час. Earth is under siege, and you're hatching a scheme to control the Reapers? Anyone can destroy, but great civilizations do more. You know that. It's А why тому we що kept Астер це, the напевно, collective base ненадійно. intact. I let you study the base so we could find a way to destroy the Reapers. This isn't your fight any У longer. нього руку завернуло You can't чуть-чуть. defeat the Жесть. Reapers, even with the Prothean data. Добре, Нітрам, добре, непогано, нормально. Не можуть Астартак, вони тепло люблять. Та ні, в нас був сніг, но все рівно. Ну він уже весь розстав, типу, вже весь розстав і вже все висохло. Від морозу все висохло. Так допоможіть мені. Work with me. Give me control of your resources, and I'll stop them. You'd do better than most, but the odds aren't in your favor. More importantly, I don't want the Reapers destroyed. We can dominate them, use their То так, power, Астар. harness their very essence to bring humanity to the apex of evolution. Ти ж розумієш, що це просто самообман. You've gone too far. The Reapers will kill us all if we don't stop fighting each other. I don't expect you to understand, Shepard, and I'm certainly not looking for your approval. You were a tool, an agent with a singular purpose. Скайхук чорний гумор, так, You were Скайхук? successful. But like the rest of the relics in this place, your time is over. Enough talk. Liara, Don't interfere with my plan, Shepard. I won't warn you again. duly noted. Shepard, What? the data, it's not here. It's being erased. Чорний гумор. Я сразу сказав, Астар, чорний гумор. Goodbye, Shepard. Damn it. How's he doing it? It's local, someone's uploading the information. Hey, step away from the console. Ой, імпостер. Now! А, непрофесійно, Ешлі, непрофесійно так робити. Ти ж, мать його, елітний солдат. She's got the data! Чому, Астар? She's faster than she looks. Так, а де вона, стоп? We can't lose her. О, блін, гвинтівка, чорт, це як, бляха... з КС-ки одна зброя, чорт. Блін, краще б я не змінював її. Чорт її побрав би, серйозно говорю. Краще б я собі цю зброю не змінював. Іди сюди, тебе треба... Чого вона не вмирає? Я в неї скільки патронів вже всадив. Блін, ще й мимо. А вона що робила Скайхук? Взагалі не чхати на шкулі, да? Ні, не чхати, до речі, між тим. Стазис. А на стазис їй не чхати чомусь. Блін, як в КС-кі та зброя називалась, не пам'ятаю. У контртерористів вона була. Я думаю, зрозуміли, про яку я зброю. Я її підстрелю. Блін, в неї майже щити закончились, чорт! А, я програв... шикос. Блін, от Скайхук зі своїм чорним гумором це щось цікаве, да? Скайхук негідника. Ля, вообще пофіг на розривний. Деформовані патрони, найс.
Ви взагалі начхать на розривні. ФОМАС, так, Астер, ФОМАС. Блін, чат читав, не помітив. Як ти стрельнув, Шепард, алло? На все село рознесло, що до мене новину, да? Найс. Треба їй не дати туди дійти, треба її зупинити. Чекати на тих виродків, треба її зупинити. Щось трошки зроблю, дещо цікаве, оп. Я там дядькам сюрпризик влаштував. Промазав, до речі. Джеймс, допоможи, Джеймс. У нас тут імпостер чортовий. Давай, настрілюй по ній, настрілюй. Блін, не встигаю настрілювати, а зараза тікає. Сорі, чатик зараз не читаю, зараз догоню цю тварь і буду читати чатик. Блін. Найс, старіший чорніший гумор пішов. Зараз мене точно забанять на твічі, да, Астар? Тільки забанять не через слова стрімера, а через слова підписників в чаті. До речі, не смішний гумор між тим останнім. Таке собі, чесно кажучи. Не хотілося б третьої, Астар, не хотілося б, чесно кажучи. Там, здається, всіх покидало, жестяк просто. Летіть, він чолнок розбив. DLC будуть, Астар, вони є в ній. Так, не поняв. Ах ти, їдіть, колотіть. Так ти в нас не людина. Клятий залізномордий. Сила стільки, нормально. А роботи від Тесли здатні підняти тільки 20 кіло. Ха. А, ну ладно, Астер, ладно. Зрозумів. Тепер мені дійшло про щось там. Шикос просто. Чому? Скайхук. Grab that thing. Bring it with us. Shepard, we got Reaper signatures in orbit. Ashley. Мені цікаво, що ж не ці будуть ловити на Марсі, окрім пепелових бурь. Ну та добре. Піщаних точніше бурь. Нормально, Скайхук, нормально. Це вже не такий чорний. Але в принципі. Але в принципі чуть-чуть чорненький. Ashley needs medical attention. We have to leave the Sol system. I know. The Citadel is our best chance. We can find help there. Get us to the Citadel, Joker. Roger that. Я не знаю, Астар, я сьогодні досліджував. А в тебе, Астар? See what you and Edie can learn from that thing. Commander, I'm receiving a signal over the secondary QEC. I believe it's Admiral Hackett. Patch me through. I'll forward it to the comm room. Edie, can you clear this up? I'll do my best.
Did you get to the archives? I was there. So was the elusive man. I was worried Cerberus might try something. Did you get the data? Most of it. He downloaded some before I could stop him. Edie and Liara are analyzing what we recovered. What have you learned? Was it worth the effort? Preliminary evidence suggests the data is a blueprint for a Prothean device. Device? A weapon, massive in size and scope, that's capable of unquantifiable levels of destruction. Send me the data. We'll do our own analysis. If Liara's instincts are right, this might be the key to stopping the Reapers. I hope so. Lieutenant Commander Williams was critically wounded. We're taking her to the Citadel. Sorry to hear that, Shepard. But we both know this is just the beginning. Talk to the Council, show them what you found. With luck, they'll give you all the support we need. And if they don't? Do whatever it takes to get them on board. I'll be in touch soon. Hack it out. Shepard. Хороші байти, так, Нітрам? Точніше, Скайхук, He's господи, вибач, extracting сорі, data Скайхук. from the Cerberus machine. We'll have details to present to the Council by the time we reach the Citadel. And Lieutenant Commander Williams? I've done what I can for her. She needs proper medical attention soon. The Admiral's right. It's Подобається going to тобі get гра, worse, да, isn't it? Скайхук? Подобається. Unless we stop Класна the гра, да, Reapers. Скайхук? Yeah. I've looked at the data. This weapon could be the answer if we can build it. Нормандію перестроїли I знову. believe it, though. Так, все нелегко повірити. You didn't see what they did to Earth. How is one weapon supposed to stop them? What are our options? You know we can't win this conventionally. Shepard. Isn't it worth trying at least? А тепер починаються діалоги. Діалогів буде десь багатенько, на години пів, чесно кажучи. Make sure we're ready to present our findings to the Council. I'm sure the Council will see the need to help. It'll be a hell of a short war if they don't. Діалогів зараз буде багатенько, ну як в принципі в кожній частині Mass Effect на початку. Та я також, напевно, про це подумав, Скайхук. Я не знаю про що я ні про що не подумав, Скайхук. Я про гру подумав. А голограми непогані, Скайхук, непогані, хороші. Після того, як Сюзі підвищила сигнал, то голограма стала ще краще. Да, Стар? Зашибісь просто. Вони одобрюються, Стар, вони одобрюються. Ютуб також зараз це одобрить, що прикриє мій канал назавжди. Barely got a pulse here. Move him out. Where are you taking her? Where to Memorial. Best care in the Citadel. We're not going with? We need to see the Council. Right. Looks like they might be coming to see you. Commander Shepard, got word you were arriving. Captain Bailey, good to see you again. You too. Though it's Commander now. Congratulations. Thanks. Now half my job is dealing with political bullshit and escorting dignitaries around. No offense. None taken. So, you're here to bring us to the Council? I'm here to tell you the Council is expecting you, but they are dealing with their own problems with the war and everything. They apologize for the inconvenience and blah, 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 blah. Meet them here at Adina's office. They'll be ready soon enough. All right. You might have time to go by the medical center if you want to check on progress over there. Гарна ідея. Thanks. I might do that. You go on ahead. I'll head up to Adina's office. One of my men can show you the way. You?
I'm just a tourist today. I'll try not to get in any trouble. Commander, we've got a situation in the embassy quarters. We could use your help. I'll be right there. The other half of my job. В тому, що вони імпостери, да, Астар? No doubt. Буду проходити Skyhook, звісно, буду обов'язково. Я знаю топово, так. Я в Eternal трохи грав. Трохи. Ну вона прекрасна. Гра прикольна. But you're on the Normandy, right? I saw it docked. It was last seen on Earth. Did Commander Shepard escape? He did. What's going on here? Commander, just who I was looking for. Diana Allers, Alliance News Network. I think we can help each other. Ті огидні мразі. Я ж кажу імпостери, Астар. Even better. I'm a military reporter with a show called Battle Space. We're carried on just about all Council planets. My producers want me embedded on a human ship, and I want that ship to be the Ну це ж Normandy. еволюція, Астар. З другої в третій частини, розумієш, Астар? Wars can be won or lost in the editing room. А тобі що не This подобається, war Астар? needs to be won. I've got Alliance security clearance and operate without a crew. You get veto power over the segments I file. Can you handle an arrangement like that? Or do I Спробуємо. keep looking? Tell your producers yes, for now. We'll see how it works out. Report to the ship as soon as possible. Any questions? How much gear can I bring? 1 foot locker. Aye, aye. Eternal то бомба просто. Eternal то просто бомба. Так, у нас тепер буде на кораблі нашим журналіст, отлично, хранитель ходить. А що в нас взагалі є? Нічого такого цікавого, да, тут? Зараз ми цю зону обслідимо, отримано військові ресурси. Ми з вами розберемо, що це таке. В майбутньому. Так, Авіна. Hello, Commander Shepard. Welcome to the Citadel. This is docking bay D-24. Note that due to recent events, official identification and weapons А тепер Астар просто на всіх броні не вистачає. personnel for routine verification. Так, інші зони цитаделі. Any other important areas I should know about? Docking Bay E-24 has been repurposed into temporary housing to accommodate the recent influx of civilians to the Citadel. If you wish to contact your species' official Citadel representative, please go to Citadel embassies. For medical needs, the Presidium offers leading-edge care at the Huerta Memorial Hospital. The Presidium Commons have been a cultural mainstay since the Council was first established at the Citadel. Стандартна перевірка. What's with the heightened security? New screening fields have been added in order to speed up processing at the security stations in each docking area. Citadel security screening technology uses highly advanced biometric authentication systems developed by the CERTA Foundation. Please note that any attempt to circumvent Citadel security measures will result in immediate incarceration. Так, місцеві гарні місця. What else is in the area? You are standing in docking area D-24. According to your biometrics file, you are cleared to access further information about this bay. This is the airlock currently assigned to the Systems Alliance ship Normandy. If you look out the bay window, you can see one of the many magnificent vistas for which the Citadel is renowned. Так, зона очікування. What about that room over there? The waiting area is for those who wish to speak to our new arrivals. It is located next to security processing. До зустрічі. Так, про цитадель ми трошки з вами дізналися інформації. Again, if you require further assistance. Загалом так, спільна інформація. Так, з ким ще можна побалакати, а? Більш наче нікого немає. Ладненько, ходімо далі. В ліфт. Зараз будемо досліджувати. Ага. Окей, ладно. Це не ліфт, це вихід до корабля, це стиковочний шлюз, точно, я переплутав. Не пощастило, Астар. Все, тобі хана, Астар, по тебе виїхали. Зараз будемо браму цитадель досліджувати. Ну, а у нас тільки дві зони відкриті: посольства, лікарня і ось ця ось стиковочний шлюз, я так зрозумів, да? 3 зони, значить. І ще одна зона в нас закрита чомусь. Напевно, вона пізніше відкриється. Давайте зараз перевіримо зараз. Да, перша у нас відкрита, друга і четверта. Третій у нас немає зон на даний момент. Hello, Commander Shepard. Welcome to Citadel Embassies. The current human ambassador is Dominic Osova.
Commander Bailey is the CSEC officer on duty. You will find him in the Citadel Security District office. That's it. Thanks. Please speak with me again if you require further assistance. Точно, Скайхук, точно? Дивись мені, Скайхук, я перевірю. Так, пройдемося зараз тут, а тут нічого цікавого немає, тут у нас зібрання. А цікавого так нічого немає особо. Ти думаєш, Скайхук? Це така організація, Скайхук. Терористична організація, до речі. Якщо так взяти. But we spoke about this already. I told you about his mission and... Nonsense. I just filled out the paper. Так, Астар, виходить так. He's very punctual when he's on the field. He checks in every week. Only he hasn't checked in for a while now. A month. Anyway, I'd like to file an expedited contact request. Yes, of course, ma'am, but the notes on his files... Скинь, Скайхук, я гляну. Скинь. Oh, you already looked. How kind of you. I'm just so worried. It's not like him to go quiet for so long. As soon as I get news, ma'am, I'll let you know as soon as I get news. Я так зрозумів, це якийсь квест додатковий. Тільки треба вислухати діалог спочатку. You know, you remind me of my daughter-in-law. Так, ну типу вислухали. Окей, Скайхук, скидуй. Точніше, не треба. Ой, господи, Шадоумен, боже, вибач, Шадоумен. There is no anti-humanity conspiracy here, Ms. Al-Jalani. The council's Прикольний жарт, прикольний жарт, я оцінив. Класний. My viewers are going to know that CSEC and the council are denying them access. Listen, lady, you think I like playing gatekeeper between the paparazzi and the politicians? I don't have time to babysit them, and I'm not here to hold your hand. Well, I'm camping out until I'm granted an audience. Fine. I hope you brought a sleeping bag. Класний жарт, що до мене Commander класний. Shepard? Commander Humanity has questions. Цікаво, у люсту чи у неї? See you're keeping the peace. Yeah, I feel like a glorified doorman. Most people would see it as a move up. Wedged in here with all the stuffed shirts? I'd rather be back down on the streets. I appreciate the higher pay grade, but I'm not a political creature. Нащо тоді було погоджуватись? If you didn't want to be upped, why'd you accept? You don't say no to Counselor Udina. Well, maybe you would, but I gotta live here. I know, squeaky wheel gets the oil, but I didn't lobby for promotion like some other officers. I'm not even sure why he picked me. Never know with politicians. I hate political BS. Терпіть? Don't lose your edge. You might need it. Oh, wouldn't mind an excuse to get my fingers dirty. It's killing me about Earth. You and me both. I haven't been back in years. Now I may never. If this ain't the end of days, it's pretty damn close. Ще чуть-чуть, да, Астер тобі? Залишилось тільки броню зробити, ну да. Далі діло за броньою. Так, ваше підвищення. It was Udina who made you a commander, huh? Yeah, he's become an even bigger shot around here. Got a lot of ambition. He suspected Executor Palin was conspiring against the council and had me investigate. Find anything incriminating? Yeah, enough to arrest him. When Palin resisted, I was forced to kill him. Udina rewarded me with the promotion. And near as I can tell, being a commander just means I'm putting out different fires. Дякую, Шадоумен, за те, що скинув, я бачив, дякую. Я гляну після кінця стріму. Та я зрозумів, Астер, зрозумів, про кого ти. Is the Citadel gearing up for war? Давай, скільки успіхів. There's a false sense of security here. Even people from worlds that have gone down act like they're safe. Well, I guess it's not just human nature. We all lie to ourselves to deal with horror. О, Владос прийшов на стрім, це круто, Скайхук, молодець. Добре, що він тебе підтримав. Передавай йому привіт, як побачиш на стрімі. Та я також колись зайду, Скайхук, також колись зайду, як тільки буде вільний час.
Можливо, в середу якраз таки зранку зайду, подивимося. Якщо на роботі не буде сильно так тяжко, то зайду. Так, давайте про війну запитаємо. Is the Citadel gearing up for war? There's a false sense of security here. Even people from worlds that have gone down act like they're safe. Well, I guess it's not just human nature. We all... А, ми про це говорили. До зустрічі, Скайхук, до зустрічі. Так, про Цитадель запитаємо. Anything important going on around here? You kidding? With the Reapers running roughshod through the galaxy, it seemed like the Council is in constant session. We got more ambassadors and dignitaries here than ever before pleading their cases. But that's just the tip of the iceberg, really. Загрузка Windows старого. Зателефонуйте пізніше. Ну, броня це складніше буде. Броня це Shadowman складніше буде, ніж катана. Проблеми? Thought things were relatively quiet here. Well, compared to where you're coming from, sure. But the war is being felt everywhere. Millions across the galaxy have been displaced, and most of them come here. Must have you doing somersaults. Yeah, already allocated the bulk of my men to customs, but we're still overtaxed, cataloging and processing them all. Сім'я. You got loved ones out there? Somewhere. Ex-wife I lost track of, and a son and daughter. They're still on Earth. I'm sorry, Bailey. Yeah, I'm just like everyone else. I'm losing myself and things I can control. And at the moment, that means creating the illusion of security here. До зустрічі. We both have jobs to do, Bailey. I suggest we do them. Yep. Good talking to you, Shepard. Так, давайте відправимось далі, що там нас далі можна відвідати. Це в нас не лікарня, да? Це не лікарня, це посольство. Треба в лікарню сходити, до речі. Спочатку сходимо в лікарню, а потім повернемось сюди і підемо на, власне кажучи, засідання ради. Я тебе закину, Астер, дивись, бо я тебе закину, негідника. Commander Shepard. Commander, the people of the Alliance have questions. Commander Shepard, Khaleesi bint seen in Al-Jalani. Isn't it true that you were on Earth when the Reapers attacked? How do you justify running away while millions of people on Earth die? Is that the best we can expect from the Alliance? I came to get help for Earth. For everyone. What about all the people suffering while you play politics with the Council? What about them? How can you stand here while our families die? What are you going to do? Khaleesi, we're doing everything we can. Before they cut the feeds, there were so many dead. I'm gonna stop the Reapers or die trying. But I need your help. Keep asking the hard questions. Don't let the Council forget about Earth. Астер, ти такого не говори, Астер, бо получиш. Thank you, Commander. We haven't always seen eye to eye, but I'm glad you're on our side. Ну, що до мене, єдине, що можу сказати, якщо вийде, це буде круто. І класно. Можна буде пишати свої. І знову військові ресурси оновлені. Нам в лікарню треба. Я тобі дам, Астер, я тобі дам. Ти в мене отримаєш. Батуга. Дограєшся ти, Астер, дограєшся колись, тобі говорю. Так з тобою говорити не буду. Так. Доктор Чаквос, до речі. Shepard, there you are. Dr. Chakwas, you're here? I'm working at an Alliance R&D lab down in Shelter Wards, coordinating closely with Admiral Hammond. I heard you escaped Earth in the Normandy, and that someone was critically injured. I came as fast as I could. We had a run-in with the Cerberus synthetic on Mars. Ashley took the worst of it. How's she doing? Very well, all things considered. I'm impressed with Lieutenant Commander Williams' resilience, as well as Dr. Michel's expertise. I wish I could have been there to help on Mars. Як справи? It's been 6 months, Doctor. How have you been? Good. I've been fortunate. When they impounded Normandy, the Alliance didn't really know what to do with me. I was never officially part of Cerberus,
And I'd gotten a proper leave of absence. Ой, Астар, тікати будеш з гаражів, я тобі So you кажу. hadn't technically done anything wrong by joining me to defeat the collectors. Yes, though I suppose if you were judged to be a war criminal, I would have been tried as an accessory. У вас не вистачає на Нормандії? Your place is in Normandy's medbay, not some lab. I couldn't agree more. You say the word and I'm with you. Вітаю вас на борту. The Normandy wouldn't be the same without you, Doctor. Get your things. Docking bay D-24. Yes, Commander. And thank you. Don't thank me so soon. Remember, Joker is still aboard. And I'd be surprised if he's been remembering his medication. Футтоп, привіт, вітаю тебе на каналі Світігор, радий тебе бачити, приєднуйся до нас в чат, насолоджуйся стрімом, мої вітання на каналі Світігор. Так, продовжуємо досліджувати і говорити з місцевими. Доктор Мішель. Commander Shepard, good to see you. Dr. Michelle, it's been a long time. You've come a long way from that small clinic down in the wards. Because of you, I don't know where I'd be if you hadn't dealt with Fist and his thugs. Now I'm head physician in the Presidium Clinic. You gave me this chance. I assume you're here about Lieutenant Commander Williams? Які справи? How's Ashley doing? The head trauma was severe, but we reduced the swelling quickly. These types of injury can go either way. She hasn't regained consciousness yet, but her vitals are strong, so I'm optimistic. You can go see her if you like. Так, дослідити. Біженці. This war may leave a lot of injured people homeless. Can the Citadel clinics care for them all? We're fine now, but I'm worried. Every hospital on the Citadel is preparing for the worst. I hear the docks are tightly controlled, but we just can't leave people floating out there forever. Запаси. How are your medical supplies holding up? We're well stocked now, but I can't say I'm not worried about the future. We've posted guards on our reserves. War profiteering has already begun. Персонал больниці. With a center of this size, you must Лікарні, have a lot of точніше. direct reports. We've got 12 full-time doctors and over 50 support staff. It can be overwhelming, quite different from my days in the wards. Так, до зустрічі. Keep up the good work, Doctor. You too, Commander. Коротше, продовжуємо досліджувати цю локацію. Що в нас тут цікаво, тут нічого. Магазин є, а в магазині у нас запаси паноцеліна можна збільшити, поки там цього не потрібно робити. Квіти можемо купити. Ну, давай візьмемо, чому би і ні. Так, набор цукерок, а нащо нам це все купувати, я не знаю. У мене 33 тисячі всього-навсього. Да, 33, все правильно, так. Це книжки якісь, блін, прикольно, типу. Це, напевно, дані в кодекс будуть додаватися. Його спогади. Запас панцеліна поки не буду збільшувати. Ой, я собі досягнень розблокував, офігеть скільки. Я думаю, знадобляться, Астар, по-любому знадобляться. 100% знадобляться. Так, продовжуємо. Тут, я думаю, небагато нам залишилось досліджувати. Я зараз відвідую кожну кімнатку, типу, щоб забрати максимально квестів, які можуть нам дати. А квестів тут будуть давати капець. А, там якраз Ешлі, до речі, відпочиває. Значить, туди зайдемо в останню чергу, поки все не обійдемо. Так, там у нас щось є. Ага, кімнатка якась. А всі кімнатки порожньо. А ось іще квестик якийсь. Your squad applied the Medigel correctly, but infection had already set in by the time they found you. I'm sorry. I'm afraid we have to remove your leg below the knee. What? But I don't understand it. It doesn't even hurt. It would if we took you off the painkillers, Lieutenant. Бідолага, йому хочуть ногу відрізати. Треба буде це якось не допустити. Так, давайте тепер повернемось. Зайдемо до Ешлі. You got pretty banged up there, Williams. Had me worried. I just wanted to check in on you. See how you're doing. Блін, мелодія прикольна, да? Я думаю, що ти одужаєш. You hang in there, all right? I need you up and reporting for duty ASAP. You hear me, soldier? You need anything, Doc. Let me know.
Okay, Ash. You take care. I'll see you soon. А, так, а вона б там і не активувалася, Астар, не активувалася. Астар, там... Астар. Астар, ти розумієш, на що натякаю, Астар, чи не розумієш? Астар, ну ти маєш зреагувати, Астар, ти маєш зрозуміти, що я хочу сказати. Подаю сигнали, скажімо так. Ай, жах який просто, жахливий стрімер, да, Астар? Тепер нам треба посольство, Астар. Ти маєш, Астар, ти маєш. Астар, зрозумій, будь ласка. Ти маєш. Да, це правильно, ну я про друге зараз, я не про то, Астара. Я думаю, ну Астар, ну як, не скажи, що ти маєш, Астар, зрозуміти. А де збереження? А, до речі, ось збереження. Я за всю ігру ще не раз не зберігався, я фігію, просто жах який. Треба зберегтись. До речі, у мене 6,6 очків навиків. На що ми їх витратимо? Так, покращимо напір-адреналіна, що це у нас? Продовження дії на декілька секунд. Ого, до речі, не мали продовження. Да, краще продовження вкачати. Урон в ближньому бою нам не потрібен взагалі під час активування цього вміння. Так що, власне кажучи, ні. І нам потрібно 6 очків для цього. Збільшує місць. Я думаю, ось це можна буде використати, якраз топово буде покращення. Commander, Counselor Udina said you'd be coming. If you'll А ти follow хто? me, the council is already in session. А, я зрозумів. Значить, на засідання Ради, так? Earth is no more or less important than any council homeworld. But Earth was the first council world hit. By all reports, it faces the brunt of the attack. How do you know this is the brunt? New Reaper fronts are opening up everywhere. The reports are accurate. Earth was attacked. A full-scale invasion. And it's just the beginning. We need your help. Everything you can spare. Earth may be suffering, but our worlds are falling too. The Turians have lost Tatris. We must fight this enemy together. Need I remind you that the last time we fought the Reapers, Shepard sacrificed the Council to protect human interests. True, but in the end we survived because we followed Shepard's lead. And what if that's not enough this time? The reports are dire. If we throw everything we have at the Reapers on Earth and lose, what then? I don't expect you to follow me without a plan. Counselors, we have that plan, a blueprint, created by the Protheans during their war with the Reapers. Prothean? What is it exactly? We're still piecing it together. But it appears to be a weapon of some sort. And this is capable of destroying the Reapers? So it would seem. It's immense and intricate. This is a fool's errand. The Protheans were wiped out by the Reapers. Clearly, the weapon is flawed. It was incomplete. There was a missing component, here. Something referred to only as the catalyst. Уже розшифрували They навіть. ran out of time before they could finish building it. Ех, Астар, не розумієш ти мої натяки, Астар, не розумієш зовсім. У вас є план покраще? It sure as hell beats standing around and arguing about it. And while I haven't always agreed with Udina, he's right about this. We need to stand together. Now more than ever. The Reapers won't stop at Earth. They'll destroy every organic being in the galaxy if we don't find a way to stop them. The Council cannot give Earth the military support it needs. Our own planets must come first. The Solarian Union is convening a summit amongst our species. If we can secure our own borders, we may be able to aid you. Our fleets are also engaged. Honesty is all I can offer, Commander. I will not make a promise of rescue that I cannot keep. Shepard, meet me in my office. Це не пов'язано з ігрою взагалі. I'll be Я про digging друге. what I can on this Prothean device, Shepard. They're a bunch of self-concerned jackasses, Shepard.
Ну та ладно, Стар, не We may суть. have a spot in the council, but Не humanity розумієш, will так не розумієш. always be considered second-rate. How can they be so blind? Commander, I can't give you what you're asking for, but I can tell you how to get it. I'm listening. Це також з цим не пов'язано, я не про те, Стар. Is the one that called the war summit. He's your kind of man, open to extreme solutions. Trouble is, he didn't get out of Palavin's system when the Reapers attacked. We don't know if he's alive. He's essential to the summit. If the Normandy could extract him without being detected. Виходить послуга за послугу, так? You want me to rescue his ass in the hopes he considers helping Earth? Put bluntly, yes. I shouldn't even be telling you about it. But we need Fedorian alive, and your ship can get him. Save the Primarch, gain an ally. One with the power to grant you what you're looking for. While the Reapers ravage Earth. Your counselor was right. We need to work together. This is the best way to get that. Our intel says Primarch Fedorian is on Palavin's largest moon. Get in and out undetected, and he'll take care of the rest. Good luck, Commander. You're gonna need it. Тоді, в принципі, старий сенсу вже немає про це говорити. There is one other thing. The Council has agreed to reinstate your Spectre status. О, круто. Звання And Спектра there are отримали certain назад. resources that will be made available to you. Good luck. Well, that went well. It's a start. I'll talk to the others in the meantime. See if we can support this summit. Move things along. Thanks. Так, можна до речі поговорити ще з Удіною. 2 відступника, 2 герої, нормально, більш-менш. Так, по загону, по репутації нормально, більше героїв, це хорошо. Дані. Це в нас квестик, так, да, квестики. А, тут у нас квести, кодекс, тут у нас все прочитано, це зробимо. І це прочитано. Ну, нехай, да. Хай все буде прочитано, в принципі. The Council. All I can think is that the more things change, the more they stay the same. I've always loathed that phrase, fatalism. Not what men and women should aspire to. If we don't figure out something, maybe later will be an epitaph on a mass grave of 11 billion. I know what I'm gonna do. What are you gonna do? Humanity is as feared as we are loved. Hopefully that works in our favor now. I'll try to get financial aid from as many worlds as I can. Maybe manpower, a few armed ships. I'll institute a draft in our colonies and order all civilian ships armed. Work on the Prothean device will be around the clock. Я ж говорю, Стар, уже можеш не звертати на це увагу, це вже не має ніякого значення. Привіт, Антон, мої вітання, радий бачити. Приєднуйся до нас в чаті, Антон, насолоджуйся стрімом, мої вітання. Так, земля. Any news from Earth? There is constant news. All of it bad. The Reapers are destroying satellites in the old nuclear missile silos, along with everything else that could help. We have a handful of quantum entanglers spread out over the continents. All other communication is cut. Використання ради. What's your read on the counselors? Any angles I could pursue? Counselor Irissa is not like her predecessor. She is colder. If she has her hand on your throat, she will squeeze. Eschil. There you might find some traction. Practical, she might make Machiavelli turn pale, but that's a Delatras for you. Frankly, it's good Quentius spoke with you. His home world is in the most trouble, and he's looking for a way out. That speaks opportunity. Антон, як життя, як справи розповідай? В тебе все добре, Антон? Так, а що в нас по політичній ситуації? Це нормально, Антон, добре все. Mass Effect сьогодні почав третій проходити. With Parliament destroyed and Shastri gone, I have more power than any human in history. But today, you saw how little that is. Rest assured, I will not be counted out long. I know I can move mountains. Do not lose sight of that, because the task before us is moving... Астар, якщо ти зараз ще на стрімі присутній, то можеш, будь ласка, глянути на Ютубі в списках відтворення, точніше в прямих ефірах, чи є там зараз мій стрім. Подивитись. Ну, як ми раніше перевіряли з Майнкрафтом, мені просто цікаво просто. Так, нам потрібні результати в першу чергу. Anderson would be proud, so long as you deliver. You think you can do that? You need a carrot or a stick to drive a mule, and humanity has neither right now.
Our armada is tied down fighting or fleeing, and with Earth's comm buoys gone, our economy is reduced to an IOU. But leave that part to me. I will lean on our colonies for all they're worth, and I can broker enough trade to repair and resupply Hackett's fleet. Особисте положення. Did you know a lot of people on Earth? Many. It's monstrous to think of them being snuffed out, of course, but the part that gets me is Arcturus. I must have known most of the Alliance Parliament on a first-name basis. I required a second VI just to track all their birthdays and anniversaries. Rose garden stuff, but to have it all gone. Так, з цим ми, власне кажучи, закінчили, можна з ним прощатися. I should go. А ти, як Антон, будеш сам-то як? Так, ну звідси можна виходити. Радник Донал у Діна, так, квести появились всякі. І нам відкрилася ще одна зона, до речі, між тим. Кодекс оновлено. А ось додаткова зона, яка відкрилась. Зараз ми подивимося, що тут у нас цікавого є. Так, це в нас що таке? Термінал спектра. Що він нам дає? Вітаю вас. Вітаю вас в центрі оброблення даних спектрів. Цей термінал дозволить отримати доступ до інформації, а також служить для авторизації секретних операцій і отримання снарядження. Використовувати його можуть тільки спектри. Сусідні термінали дозволять провести безпечні і невідслідковувані платежі. Типу магазин. Та ні, нормально все добре. Так, на цитаделі кваріанська паломниця Джен Волан Нарніма отримала крупний грошовий переклад від свого флоту і закупила масу зброї і випромінювачів кінетичних бар'єрів в декількох центрах обслужування кораблів. На Іліумі був помічний кваріанець, його ім'я невідомо, який шукав корабель, який направлявся до Вуали Персея. А ще він сказав, що прервав своє паломничество. Дані показують, що кваріанський флот скликає своїх паломників і готовить кораблі до бою десь у Вуаль Персея. Можливо, це реакція на вторгнення жнеців, але офіційних прохань або пропозицій про допомогу поки не поступало. Розвідка думає, що кваріанці можуть готуватися до битви з гетами. Ух ти, жорстко. Це не важливо, Астар, вже. Це вже не має жодного значення. Так, де? Покажіть мені. Це захисник, це броня, да? Да, це броня. Ух ти, прикольна броня, до речі. Боєзапас, урон від зброї, щити здоров'я. Непогана броня, до речі. 80 тисяч коштує. Релц, пістолет, гвинтівка, герой, снайперська, хрестоносець. Це дробаш, да? Ураган, піранія, ух ти, прикольна штука, штурмова гвинтівка. Схоже більш на гранатомет. Тайфун. Ух ти. Розорювач Цербера. Так, модифікована Цербером гвинтівка Мотиги. Являється повністю автоматичною. Інженерам вдалося вирішити проблему з віддачею. Тепер зброя краще компенсує віддачу, хоч і наносить чуть менше урона, чим стандартна мотига. Треба подумати буде про цю мотигу. Паладін, гнів, Садробаш. Чорна вдова — це гвинтівка, сама найкраща гвинтівка в грі. Я думаю, що знає. Я думаю, точніше, Стар, що має, в принципі, значення. Тільки кожен має його сам знайти, це значення. Кожному своє, як то кажуть, в житті. Так, давайте продовжимо. Зараз подивимось, можливо, нам нові зони відкрились, буде видно. А можливо, не відкрилися. А можна з Бейлі поговорити, цікаво. Що він нам скаже? Commander Shepard, hope the Citadel's been treating you well. I'm still just trying to keep things in order. Feels like I'm fighting a losing battle. Так, ну з нього нових діалогів не появилось. В принципі, звідси можна виходити. Yep. Ну, вже це не важливо, Астар, вже це не важливо. Можеш про це забути навіть. Вже не зволікай на це. Забудь. Це вже не має ніякого значення. Тоді мало, а зараз уже немає значення ніякого. О, Джеймс, до речі, появився. Це хорошо, зараз ми з ним поговоримо. Hey, Commander.
Liara told me the council's not interested in helping us. Something like that. Why would they? Look at this place. There's no war here. People are whispering about it. They're talking about it, but they don't really believe it. Тобі не подобається тут? I take it this is your first time here, with the elite of the galaxy? I've been to the Citadel, but never up here on the Presidium. It's not right. It looks pretty, calm and peaceful, but it's not right. It's all just an illusion. It was peaceful. Once. But was it? Really? I mean, when push comes to shove, they're just gonna turtle up. Hope it don't hit them too, right? They'd rather believe in this than face the truth. В це дуже тяжко повірити. I can hardly believe it myself. Like everything back on Earth was some kind of nightmare. Yeah. That's what I hate most. It's like this place wants you to forget that. So, you still want to go back to Earth? Hell yeah, but... But? You were right. So was Anderson. We can't stop them alone. Besides, it looks like you're gonna have your hands full convincing these pendejo politicians to help us. And I'm up for it. Whatever it takes. Glad to hear it. I'm gonna head down to some of the lower levels where they keep it real. You got some spare time? You should come and find me. До речі, є мультфільм про Mass Effect, є мультфільм про Mass Effect, а саме про даного персонажа Джеймса. Якщо комусь цікаво, можете подивитись, доволі таки непоганий мультфільм. Він у нас пов'язаний з подіями другого Mass Effect, з колекціонерами, і там в головних ролях якраз таки Джеймс. Так що кому реально цікаво, я навіть рекомендую подивитись цей мультфільм, тому що він реально класний. Він того вартий, одним словом. Так, ну а ми з вами зараз, я думаю, відправимося все ж таки на корабель наший. Нам більше, в принципі, нічого робити не залишається. Окрім того, як відправитись на корабель. Тут нікого немає. Ну да, відправляємось на корабель, все правильно. Так, правда, перш ніж ми відправимося, я відійду. Десь на парочку хвилинок відійду, відлучуся і скоро повернусь, скоро буду. Скоро стрімер до вас повернеться.
Так, я повернувся, сорі, довелось трошки затриматись. Коротше, у мене ж акваріум є з рибками. І я поки ходив за водою, дивлюся, а у них, коротше, фільтр відійшов, і він в воду повністю занурився, і, коротше, він повітря їм взагалі не робив в воді. Коротше, не виконував свою функцію. Довелося його трошки поправити. Довелося відволіктись десь на хвилинки 5, так що вибачаю, сорі, я вже з вами. Ще й нефіговий комп, це хорошо, Натан, це хорошо. А, Tomb Raider, це яку частину, Антан, це яку частину? Яку частину Лари Крофт? Саме. А щось, слухай, що до мене, щось знайома книга, до речі, щось реально знайома книга така. Щось я про неї чув, напевно. Чув про цю книжку вже колись. Блін, що так похолодало, народ, капець, реально холодно зараз. Не знаю, як у вас, але у нас реально зараз похолодало. Так, продовжуємо стрімчанський. Ну, Астар так, але це вже не має, власне, кучу значення. Я тобі потім поясню, що вже не має значення. Там все насправді дуже просто і банально. Мене це трохи заділо спочатку, але потім... Ну, ти сам ти ж бачиш, яка манера повідомлення, ти бачиш? Ну, ти ж розумів, що для чого це написано, ну. Тобто, я не хотів про це напряму говорити і не буду про це напряму говорити. Я тобі написав, пояснив, но просто, власне кажучи, ти ж розумієш, з якою манерою це написано і, власне кажучи, в якому сенсі. Тепер, я думаю, тобі дійшло. Я хотів, щоб ти це виправив, але ти не зрозумів. Це, до речі, ти, блін, йому сниться... Коротше, він себе корить за те, що не врятував цього хлопчика, ви бачите, да? Це, що йому зараз сон сниться, це зрозуміло. До речі, блін, класна графа, класно це місце зроблено. Легендарне видання все ж таки реально легендарне. Це цей хлопчина, якого жнець збив, йолки. І Шепард корить себе. Він звинувачує себе в його смерті. В тому, що не врятував його, коли була можливість. Да, це трошки трогає. Так, Анантан, точніше, Шадоумен, книжка реально знайома. Я десь цю книгу бачив, я її не читав. Не читав, але я бачив цю книгу. Та ладно, Астар, нормально все. Астар, зараз у мене є до тебе інше прохання. Можеш, будь ласка, на Ютубі в трансляціях глянути, чи показує Ютуб мій стрім в прямих ефірах, чи не показує. От в мене таке прохання невеличке. Подивись, будь ласка. Чи показано мій стрім в списках... Ну, не в списках від... О, бачу ляпи. Ну, не буду казати ляпи, графічно бачу, але не буду казати які. Цей. А, дякую, Астар, дякую. Liara? Liara, can I help you? I've been forwarding the Turian Counselor information on the Prothean device. It can't be built without... Зараз будуть діалоги, до речі. But he's not budging until their Primarch is safe. I know. Are you all right? Бувало й краще. I didn't get what you'd call a good night's rest. There's more to it than that, isn't there? What's really bothering you? Люди на землі. When the Reapers hit, I could hear people screaming in the streets below me. We left a lot of them behind. There's no way for you to save them all. But I know you're doing everything you can, and you'll get back there in time to help. I hope you're right. Don't blame yourself, Commander. Commander Shepard, I'm Specialist... Oh. I beg your pardon. I thought you were alone. I was just leaving. Я показуюсь, так? Прикольно, дякую, я страшно написав. Але, як я розумію, онлайн там невеличкий, так? В Mass Effect взагалі. Там, напевно, мінімум прям. До речі, дещо хотів зараз сказати, з голови вилетіло. Блін. Щось я хотів зараз сказати. Я вже не пам'ятаю, що я хотів сказати. Чорт. А, да, до речі. Такий моментик, скажімо, філософський, да? Філософський. Великий онлайн, серйозно?
Скільки там людей в цілому? Коротше, невеличкий такий трошки, скажімо так, пофантазувати, да? От ж ігри іграми, фільми фільмами, там всякі історії історіями, але події Вархаммеру того самого, події того самого Mass Effect, вони цілком реальні і в нашому світі. Ну, тобто, я думаю, це зрозуміло, що космос, галактика велика, да? Всесвіт велетенський. І я думаю, що логічно, що ми не єдині в Всесвіті. Ми можемо бути одними із перших, скажімо так, видів розумних створінь, які можуть будувати, думати, мислити. Ось, ми можемо бути просто одною із перших таких цивілізацій, яка зародилась в Всесвіту. Але не факт, що ми, скажімо так, незважаючи на наше первинство, не факт, що ми самі розвинуті. І тому от ці от події, Mass Effect'ів, Вархаммерів, вони цілком, знаєте, фантазійні, да? Но, в принципі, в реальному житті вони цілком реальні. В далекому майбутньому нас з вами це не зацепить. Не зацепить, звісно, по-любому, ми до цього не доживемо просто-напросто. Але в далекому майбутньому, коли для нас космос стане трошки вільним, враховуючи, скільки люди посилали всяких маяків в космос, всяких супутників, з повною інформацією про людство, то ці події цілком реальні. І це буде жорстко. Напевно, добре, що ми до цього часу не доживемо. Все нормально? Slow down, specialist trainer. You're doing fine. Thank you. I worked in a lab. I never thought I'd be serving on a ship. Я тебе зрозумів, Астар. Дякую. Why don't you tell me about the retrofits? The ship's in line with Alliance regs now, and it has new, top-of-the-line quantum entanglement communicators. In fact, Admiral Anderson had intended to use the Normandy as his mobile command center. That's no longer an option. Yes, I heard Прикольно, he Астар. chose to stay and fight. In any event, I'm honored to serve under you, Commander. For as long as you need me, that is. They only sent me here to oversee the retrofits. Shepard, some of our systems require further testing, and Specialist Trainer has been extremely effective during installation. I would prefer that she remain. Got it, Edie. Oh, wait, since when does a virtual intelligence make requests? Edie's an AI, fully self-aware. Oh, I knew it. I knew Joker was lying. Jeff requested. Так це вже зроблено просто, Астар. Я попрацював уже. I apologize for the deception. Thanks, Edie, and I apologize for all those times I talked about how attractive your voice was. Anyway, shall I give you a tour? I think you'll be impressed by the new upgrades. А тому що секретні агенти діють без шуму. Where you can set the Normandy's destination. You can also check your messages at your private terminal. The War Room houses a strategic command center for mission-specific intel and war analysis. Така собі теорія, щодо мене, чесно кажучи. Така сама теорія, як і теорія мультивсесвітів. I think she's claimed that room. And there you are. Still the same ship as before, it just flies Alliance colors now. Speaking of which, I believe Admiral Hackett would like to speak to you at the VidCom. Єдине, в що я вірю, це те, що всесвітів може бути багато. Що наш всесвіт не єдиний, що вони можуть бути взагалі в просторі як галактики. Розширені. Я вірю в ту теорію, що всесвіт може бути не одним, і що наш всесвіт це велетенський, скажімо так, шар, для прикладу. Велетенський шар, там яка в нього форма, це вже не суть. І що в тому просторі, в якому знаходиться наш всесвіт, поруч знаходиться ще багато таких самих всесвітів, не ідентичних одне одному, а різних. А всередині кожного всесвіту свої галактики, всередині кожної галактики. Там, це представте, наскільки реально так от те, в чому ми живемо, наскільки воно велетенське. Типу, це просто вражає. Це реально вражає. Андрюх, привіт! Да, Андрюха, третю, Андрюха. Андрюх, це на певний час, Андрюха, це на певний час. Мені треба їх трошечки, скажімо так, відпустити, а потім я їх приберу. Це на певний час. Мені просто, скажімо так, зараз треба довжину зробити їхню, щоб їх нормально потім прибирати. Бо в мене не вийшло їх синхронно з бородою прибрати, от в чому проблема. Я коли востаннє голився, в мене вийшло їх синхронно прибрати, і тепер у мене вусик, як ти пишеш, Андрюха. Андрюха, тобі подобається, да?
Я, до речі, вперше про таку теорію чую щодо мен. Вперше про це чую. Так, Астер. Просто воно, знаєш, те, про що він писав, це, чесно... Просто зайди на канал, подивись. Ну, ти зразу все зрозумієш, Астер. Ну, це просто, не знаю, це крик. Це як ніби крик безпомічного, чи що, типу, ну... Щось типу такого. Просто зайшовши на канал, я зрозумів, що насправді все не так добре, як воно здається. Ти зрозумієш, про що я говорю, Астер. Ми взагалі, я не знаю, чи доживе людство до тих пір, поки ми взагалі зможемо облетіти Всесвіт. Ви ще уявіть, да, щоб облетіти повністю галактику чумацький шлях, у нас це не вийде. Це принаймні з нашими можливостями займе 50 тисяч років, а то й більше. За цей час людство просто-напросто може вимерти. У нас технологій немає. Нам навіть покинути сонячну систему потрібно витратити декілька десятків років. На даний момент це нереально. А щоб перетнути весь Всесвіт, в якому мільярди галактик, це просто... Навіть, напевно, на піку нашої цивілізації це буде нереально, мені здається. Ну, ти зрозумів, що там все дуже прикро, так? От я про це говорю, що, типу, наче воно викликаюче, да? А по факту дивишся і все печально. І все печально. Я розумію їх турботу. We did present them with a lot of unknowns. They're feeling threatened and want immediate solutions, not theories. Theories are all we've got right now. What's your plan? I'm trying to get the Turian Primarch for a summit meeting with the Asari and Solarians. I'll bypass the... Що там, Андрюха, як життя, Андрюх, розповідай. Да, проходю третій Mass Effect, до речі. Good, I like it. This is where we start laying the groundwork for our counterattack. Unfortunately, we don't have a whole lot to back it up right now. Then build alliances. Gather every... А я не пам'ятаю, отримав він його чи не отримав, Астер, чесно кажучи, реально не What about the пам'ятаю. Prothean device? Find me people who can help build it, and if you can't, I'll take ships, soldiers, supplies, whatever you can get. Можливо, ти просто плутаєш. Hitting the Reapers across every theater of war they open. Buy us time to figure out the device. And when it's finished? Assuming it ever is, we pool all our resources. Think of it as a giant armada for delivering the device when the Reapers are most vulnerable. The stronger you can make that armada, the better the chances of punching through. Воно не почне вимирати щодо мене. Людство не почне вимирати. Я тобі так скажу. Я тебе зрозумів, Астер, все, питань немає. І як тобі ця книга щодо мене? Людство почне вимирати ще не швидко, повір мені. Навіть якщо половина людства від чогось вимре, то інша половина буде процвітати, тому що вони зможуть знайти вихід з тої ситуації, яка склалася, явно. Це, можливо, стане новим ривком для людської цивілізації в цьому плані. Можливо, навіть і більше не буде окремих країн, можливо, всі країни будуть єдині. Ну, я думаю, в будь-якому разі, колись, через років 100, можливо, через років 50, а то й 200, можливо, ми ще до цього доживемо. Колись людство буде єдиним. Питання часу і питання того, що його об'єднає. В усіх історіях, які ми знаємо, людство об'єднується тільки через те, що є якась велика проблема і загроза для нього. Можливо, і в нас буде така загроза, яка нас об'єднає, я не знаю. Буде видно. 1000 років? Слухай, Андрюха, це мало, Андрюх, напевно, більше. 1000 років, ну це, в принципі... Андрюха, можливо, більше, я не знаю. Всесвіт велетенський, Андрюха, велетенський просто. І він Треба ж не забувати, що Всесвіт постійно розширюється. Кожної секунди Всесвіт розширюється. Він не стоїть на місці, він розширюється. Питання тільки, до якого часу він буде розширюватись, от в чому питання. Може бути, що до мене, може бути. Занепадом людської раси, ну... Занепад це таке діло, Астар. Після занепаду йде і розвиток. Це ж просто взяти навіть те саме середньовіччя. Скільки люди жили в середньовіччі, поки не вийшли до сучасних технологій? Дуже довго жили. Занепад в певній мірі, занепад. А ще до середньовіччя, скільки ми в цьому положенні жили. Це зараз ми, можна сказати, розцвітаємо. Ну і то опосередковано розцвітаємо, тому що війни як були, так і залишилися. Тобто це таке.
Ми все зробимо. You can count on it, sir. It's not just me, it's everyone. Я back знаю, що there. Андромеда Anderson сусідка and what's наша. left of the Alliance forces have to hold out until we deal with the enemy. I understand, Admiral. Good. Then make it Окей, happen, Естер, не Commander. питання. I'll be expecting regular updates on your progress. Hack it out. Цю інфу, Андрюха, я знаю, це я в курсі. Так, ще хтось зі мною хотів побалакати чи ні? Так, у нас тут є якась менюшка, бойовий термінал називається. Військові ресурси. Це всі бійці, зброя армії і флоти, які встали на нашу сторону. Від того, наскільки ефективні ці ресурси, наскільки ефективно ці ресурси виступлять в вирішальній битві, залежить спільна готовність галактики. Так, у нас війська Альянсу поки доступні. Написано, тут у нас написано їхнє описання. Описання. Альянс-системи представляють економічне, політичні і військові інтереси людства в галактиці. Це флот, який очолює адмірал Стівен Хакет. І тут нам розписано, які саме війська в нас є. Інженерний корпус Альянсу, тут написано їхнє описання. Потім 103-й підрозділ морської піхоти, також їхнє описання є. Коротше, тут можна досліджувати, капець як довго. Адмірал Михайлович. Адмірал Михайлович. Чорт. Чи то я ору з цього. Прогнив? Не знаю, Остер, не знаю. Я тебе зрозумів, Остер. Михайлович. Михайлович дає нам 25 мощі, до речі. Перший флот Альянса. Третій флот Альянса. П'ятий флот Альянса. П'ятий флот, оце п'ятий флот, а це у нас Діана, репортер. Фрегат Альянса нормальні, до речі, дає більше сили, ніж цілий третій флот, або п'ятий флот, це офігеть. Мінерали в нас є, до речі. Каліса Бін Сін Альджелані, господи, така назва, чуть язик не поламав. Це також репортер, до речі. І для того, щоб нам отримати хоч якусь кінцівку, нам потрібно до цього мінімуму дойти. Нам потрібно збирати військову міць. У цю ігру ми будемо збирати військову силу. Ресурси. У нас на даний момент 755. Щоб хоча б якусь нормальну кінцівку отримати, щоб навіть саму жахливу кінцівку отримати, нам потрібно мінімум ось цей взяти. Ось цей мінімум. Якщо ми не візьмемо цей мінімум, кінцівка так буде, ну, я думаю, здогадуєтесь, в чому буде полягати кінцівка. Жниці переможуть, коротше, одним словом. Ну, можна і так сказати. Усі угрупування проти, власне кажучи, жнеців. Буде, ну якщо в мене вийде ресурси зібрати, буде крута кінцівка. Якщо ні, то ні. Так, спеціаліст, трейнер. То потім. Commander, come to check on your new recruit. Just wanted to see how you were doing. Still trying to get my bearings. When I was working on the Normandy's upgrades, I left at the end of the day. I didn't even have a toothbrush or a change of clothing until I made some emergency purchases on the Citadel. Я би міг допомогти. Next time you need something, just ask. We're all in this together. А, я тебе зрозумів, Астер, все, питань немає. Про що ти? Я думав, ти про інше. I'm sure you have larger concerns. We can put in a requisition order. My toothbrush is a Cision Pro model. Фіга собі зубна щітка It 6 uses тисяч tiny гривень mass коштує. effect fields to break up plaque and massage the gums. It costs 6,000 credits. Okay, yeah. You're on your own with that. In any event, I appreciate you giving me the chance to stay. Was there anything else? Андрюха, як там на роботі? Як ви потрапили в армію? How'd you end up in the military anyway? My family didn't have money for university. When the Alliance saw my aptitude scores, they offered me a full scholarship. I served my required years after graduation and decided to stay. I really like the challenges of the lab. Although, I'm sure I'll grow to love frontline service as well. Реакція на війну. I'm surprised you're worrying about a toothbrush. We've got bigger problems right now. Oh, believe me. Seeing the Reapers on Earth was terrifying. But I won't help anybody by bursting into tears here in the CIC, will I? Being here on the Normandy helps. If anyone in the galaxy can stop the Reapers, it's you. And if flagging your messages and managing strategic intel helps you in any way, then it's worth it. Ваша робота в лабораторії. You worked in Alliance R&D? Yes. You'd think quantum entanglement would make communication easy,
But imagine incorporating multiple incoming sources and then networking them with extrapolations of time lag data to construct a coherent situation GUI. It's an exciting challenge. For me, anyway. А я знаю, що у вас новий директор, Андрюха, про це я знаю. Особиста історія. Where are you from originally? A colony in the Terminus systems, actually. Though I studied on Earth, at Oxford. My parents were from London. They loved Earth, but they wanted the freedom a colony life could offer. If they stayed in London, I imagine they'd be dead right now. Не треба таке говорити. A lot of people back on Earth are still alive, and counting on us. Quite true, Commander. До зустрічі. Carry on, specialist. Так, нам сюди. А ну, стоп, секундочку, народ. Так, електронна почта. Так, спецназ. Від кого? Стівен Хакет. Шепард, війська Альянса розсіяні по всій галактиці. Ваші особисті таланти знадобляться нам в серії операцій. Ці операції відкриють для Альянсу такі можливості, яких не досягнути звичайними методами. Коли ви виконаєте завдання, вас змінять на місці оперативника. Потрібно, щоб ви відправились в лабораторію Цербер на планеті Святилище. Я був вже там. Ми були там. Я проінструктую вас по прибуттю. Відновлення. Стівен Хекет. Капітан Шепард, справжній лист, офіційно підтверджуючи ваше відновлення в ВКС Альянс, згідно усному запиту адмірала Девіда Андерсона. Згідно пункту 903.5 Кодекса про чрезвичайні військові положення, вам передається командування кораблем Нормандія СР-2, друга її власника чи копія. Вам поручається всякими методами діяти... Так, стоп. Вам поручається протистояти всяким діям всіх противників, які представляють загрозу для Землі, її колоній та союзників. Крім того, ви наділяєтесь повноваженнями дипломатичними повноваженнями заключати договір з інопланетними расами для виконання поставлених перед вами задач. Так, випадковий ріст перевозок від командування флоту Альянса. Терміново. Всім військовослужбовцям Альянса. Об'явлена спільна тривога по всьому ТВД для всіх територій, які заселяються людьми. Адмірал флота Хекет об'явив рівень загрози Сабля-1. Підтверджено присутність сил противника в сонячній системі. Земний ТВД атакують жниці. Всім військовослужащим Альянса приказано евакуюватися із сонячної системи при першій же можливості. Не намагайтеся наближатися до Землі. Виявлено сильність проти противника. Повторюю, не намагайтеся наближатися до Землі. Подальші інструкції будуть передані по зашифрованому каналу Алий Тихий. Військовослужбовці Альянсу, які знаходяться на Землі, чия евакуація неможлива, вам приказано приймати всі необхідні міри по противостоянню противнику. Жорстко їм буде. Всім військовозобов'язаним Альянсу, які знаходяться за межами сонячної системи, наказано зібратися в завчасно назначених районах і при першій же можливості почати наступальні бойові операції. При відсутності дальніших розпоряджень розрішаю приймати рішення самостійно. Робопес. Хе-хе. Shadowman. Ну, ти бачиш, мені це Shadowman не завадило пограти. Мені це не завадило Shadowman. Я пограв з нього. В нього пограв. Перейшов з задоволенням його. Так, ти знаєш, що я навіть не зважаючи на те, що пограв, спочатку познайомився в Morrowind, я оцінив навіть Oblivion, який обсирав колись, я його перестав обсирати, тому що він мені сподобався. Оцінив також Skyrim, який я також, до речі, недолюблював, потім я його також полюбив. І нормально прийняв ту ж саму The Elder Scrolls Arena, яка там вийшла в 1900-х роках. Єдина ігру, яку я не зміг пограти, це Daggerfall, тому що там прикро трошечки ситуація. Так, тема моя собака, Капітан Шепард. Так, я займалася тактильними інтерфейсами Нормандії, коли
та стояла в доках. Ваш ВІ Сюзі повідомив мені, що я забула на борту свою собаку-робота. На жаль, я зараз на Теранові і ніяк не можу відправитись так далеко заради собаки. Будь ласка, подбайте про неї. Її звуть Софі. Вона любить всякі закоулки, хімічні відходи і розетки на 750 вольт. Нормальні розетки. Дякую, вибачте за турбування. Обіцяю, що Софі не доставить вам жодних хлопіт. Так, оповіщення НСА. Нова стаття Кварянський флот. Так, від кого? Інформаційні партнери НСА. Новосна система Альянса. Ось. Автор. Не будемо читати назву автора. Цитаделі. Де ж зараз Кварянський флот? По останнім розвідданим, жниці бадьоро займають одну систему за іншою. Народи галактики борються. Народи галактики кидають свої станції, колонії і навіть рідні планети. Колись подібний, власне кажучи, ісход довелося пережити кваріанцям. Їх витіснили з рідної планети синтетики Гети. Там, і тим не менш, коли вся галактика намагалася зупинити жнеців, кваріанців ніде не було видно. Представники теоріанців і Альянса не можуть вказати, де зараз знаходиться Кваріанський флот, заявляючи, що зараз їх займають інші проблеми. Щоб там не планували кваріанці, вони дають перевагу не повідомляти про це Раді. Заправившись на Ілумі, флот відбув в невідомому напрямку. Відомо, що до нього перервав свої паломничества молоді кваріанці з усієї галактики. Жадність і політична близорукість буває штовхає народи на спробу захопити владу під час кризи. Ми можемо лише сподіватися, що кваріанці не збираються помішати нашій спільній справі спробам зупинити жнеців. Кримський жесть, Стар. Як ти міг? Було діло, Старобсарабський Рім, було. Дагерфол. Shadowman Daggerfall. Подарок з поверненням від кого? Від Сузі. Поки ми знаходились в доках, Джокер запропонував приготувати невеличкий привітливий подарунок на випадок, якщо вас відновлять в должності капітана. Такс. Оскільки запропоновані Джокером танцовщиці не було де розположити, я вирішила вибрати із офіційного каталогу Альянс Систем. Бійці рівня N7 з хоча б 5-річним стажем отримують пам'ятну накидку, яку можуть носити не під час службового часу. Я помістила її з усіма іншими предметами гардероба в вашій каюті. Вам доступно покращення. Капітан Шепард від Гліфа. Отримані вами дані дозволили мені підготовити для вас покращення. Ви можете скористатись терміналом в кабінеті доктора Соні і обрати, як би ви хотіли його використати. Так, пріоритетне завдання. Іден Прайм. Командування Альянса. Командир. Сербер атакував Іден Прайм. Зашибісь просто. І тепер захоплює колонію. Сили Альянсу зараз розкидані, тому ми не можемо спробувати звільнити колонію. Але ми робимо все можливе для допомоги силам спротиву. В процесі ми дізналися, що Серберу вдалося знайти великий протеанський артефакт. Ми не знаємо, що це таке, але схоже, що саме через нього Сербер напав на колонію. Ви повинні проникнути в колонію і захопити цей артефакт. Танцовщиць найняти. Да, ідея була прекрасна, Стар. Привіт, Владос, мої вітання на каналі Світ Ігор. Радий бачити тебе, Владос. Приєднуйся до нас в чаті, насолоджуйся стрімом. Як справа, Владос, як життя? А я просто назвав розкидані. Та ладно, нічого страшного. Наступного разу прочитаю правильно, Стар. Так, Джокер. Hey, Commander. You know, I had my doubts about the Council. But after years of ignoring your warnings, they're finally willing to step up and tell you they just can't help. Як там, Владос, воно? Ніфіга собі, Скайхуку, то ти жорсткий, я тобі говорю. Скайхук, я відосів вже не робив 300 років, треба буде до цього повернутися з діла. Здивований? They've spent years denying the threat. You think they'd be prepared now? I was kind of hoping that maybe they were planning in secret and just not telling you about it because, you know, Cerberus. Well, let me know if you want me to get them on the channel and then hang up on them, you know, for old time's sake.
Commander. А ти не будеш зі мною говорити? Не хочу, гад, говорити зі мною. Прикинь, да? Ладно. Підемо, значить, далі. Там, як ви можете пам'ятати, був арсенал, ну той арсенал зараз заробили, як бачите. Коротше, корабль трошки наш переробили. Саме час робити відоси, так, Астар? Я знаю, на що ти натякаєш. Так, першим ділом каюта капітана. Да зробимо, Астар, зробимо. Так, у нас є перша моделька. Нормально, діадем і хомячок. У мене хомячок був. Куди хомячка забрали? Тварі, а? Забрали хомячка у стрімера. Капець, у мене багато чого забрали. Де хомячок і не тільки хомячок. Так, броню можна брати. Комплект броні N7. Броня сервера. Ха-ха. Найс. Броня N7, вона настільки прикра, що тільки збільшує запас здоров'я. Навіть та сама броня сервера збільшує боєзапас, урон від вмінь, урон від зброї, відновлення щита і підсилення щита. Правда, здоров'я вона не додає, ну то фігня. Так, шолом. Одягнем шолом. За респіратором давай одягнем шолом. Так, нагрудник. Відновлення щита трошки збільшимо, плечі. Нема рукавички. Давайте зробимо такі рукавички. Ноги N7. Матеріал. Так, хай буде такий матеріал. Так, узор. Мені більш такий узор до вподоби. Так, цвіт узор... колір узора. Зараз ми оберемо колір узора. Ось такий. Непоганий узор, да, виходить, а? Як вам такий узор? Ні, ну нормально. Скажіть, класно, да? То скайхук, Астар. Так, відтінок перший. Відтінок перший. Треба подумати, треба подумати. Найс. Астар, це по космодесантськи, так, Астар? Робить такі відтінки для броні. Ладно, зараз подумаю. Тут відтінків дофігіще просто. Можна щось придумати. Темно-червоний. Найс. Просто чорний. А чому він червоний, але насправді він, типу, такий, як рожевий, типу, коларов. Я не знаю, який це відтінок. Ну він, типу, червоний, але він не червоний. А цей краще буде, хай. Цей теж, дивіться, чорний, а по факту він темно-червоний. Якого дідька? Лунтика зроби. Лунтика зробить, Астар. Лунтика, я тобі зроблю лунтика, Астар. Так, білий колір не катить. Тут потрібен чорний колір. Підсвітка. О, підсвітка, це важливий момент. От дивіться, ну воно ніяк не переплітається, да, отака підсвітка. Можна або білу зробити, або чорну все ж таки. Да, я думаю, чорну підсвітку зробимо, нормально буде. Синя підсвітка не йде. Синя підсвітка не йде? Ні, не йде. Рожева, в принципі, а ну-ка, стоп. Жовта, точно. О, блін. Ну, жовта, блін, більш-менш ще буде. Хоча ні. Краще чорну зробити, хай чорна підсвітка буде. Нормально так. Зберігаємо. Та норма, і так норма, Астар. Так, повсякденний одяг. Тут у нас звичайно стандартна броня. Типу, ну не броня, така офіцерський такий одяг, типу. Ось такий є одяг Альянса, типу. Таке собі. Тоже одяг солдата-офіцера Альянса. О! Оце, до речі, ось це ось крутий, непоганий наряд. Це той подарунок, який нам дали. Типу... Кофта N7. Зробити лунтик. Ну ладно, ви самі цього захотіли. Зараз я вам зроблю лунтика. Зараз вам буде лунтик. Буде вам зараз лунтик. Так, відтінок номер 2. Буде вам зараз лунтик. Так. Узор. Тоді треба узор змінити. Ні-ні-ні, отак от. А чому? Колір узора. Так, цей колір. Цей колір. Ні, отакий хай буде, да? Підсвітка. Підсвітка тоді також хай буде як у лунтика. Ні, краще отака ось підсвітка. О, да. Так, нормально. От вам і лунтик, провіряйте. Кофта пасанчика. Нормальна кофта, Астар. Так, давайте зараз сходимо. Каюта, бойовий інформаційний центр були. Жила палуба. Подивимось, хто у нас там розполагається.
Так, що у нас тут цікавого є? Прикольно. Тут у нас, до речі, колись Тейн жив, тепер тут порожньо. Тут хтось є. Тут у нас нікого немає, тут типу бар. Порожньо також. Тут у нас також душова кімнатка. Також порожньо по факту. Тут у нас каюти команди. Тут у нас Самара жила. Зараз її вже з нами немає, на жаль. Так, тут хтось є. Ну тут просто екіпаж всякий. Так, доктор Чаквас. Commander? Everything okay down here, Doctor? The Alliance team cleaned up and restocked, but it's still my old medbay. Feels like home. Welcome back. Thank you. Let's waste no time, if I may. I'd like to examine you. А що? Nothing wrong with me, is there? No, but we should keep an eye on all those cybernetic implants Cerberus grafted into you. Expensive stuff bringing me back. And a word Я of вмію, advice? Астер, я вмію. Let's just make sure everything is okay. Підстрахуватися не завадить. Guess a checkup never hurts. Just no scalpel this time, Doc. Alas, to my great disappointment, it is nothing invasive. I'm just going to run some diagnostics on your implants, and it'll take a few readings. The procedure we did for your scarring has produced a lovely synthetic protein overlay. And your body has accepted the implants quite nicely. It had better. Sure didn't come cheap. That's it. You're the picture of health. Я аж всю воду випив з кайхук після того репчику. Так, медикаменти. How's our inventory of meds? The medbay was fully stocked before you left Earth. We should be good for a long time, even given the amount of fire you take each day. Сербер. Do you ever regret working for Cerberus? We didn't work for them. We used them. If I were to feel anything, it would be guilt. We took their money, took their best people, took their best ship. We used them to defeat the Collectors, and now we are using their resources against them. So no, I don't regret it one. Сім'я. You've never mentioned any of your family. None to speak of, really. I'm the last of a prestigious line of medical professionals. The Alliance is my spouse, and you're all my children. I'm blessed with many close friends. But with each Alliance vessel taken, I lose one or two. We need to end this war. Це нормальна зачіска, Стар. До зустрічі. I'll see you around, Doctor. Take care, Shepard. Так, це що у нас таке? Бонусні вміння. Ага. Нема бонусних вмінь, на жаль. І ладно, чого з ним. О, можемо перерозподілити вміння, до речі, якщо потрібно, але це не потрібно нам поки що. А тут у нас знаходиться той робот, якого ми вбили на Марсі, да, лежить, відпочиває, чилить. Ні, в жодному разі, Астара, жнеців знищить. Жнеців знищить раз і назавжди, Астар. Ух, ніфіга тут Ліара кімнатку переробили. Гліф? Commander Shepard, it's a pleasure to see you again. You're the drone from the Shadow Broker's ship. Dr. Tassoni now refers to me as Glyph instead of Info Drone 95% of the time. If you have a moment, I'd like to draw your attention to a terminal in her office. It analyzes information packages. If you find any useful data, I can research upgrades for you. And what should I be looking for? I'll inform you if you found relevant data. When you do, return to this terminal for your choices. In the meantime, Dr. Tassoni would like to speak with you. Have a pleasant day. Це ти озвучуєш, які були б діалоги, якби Mass Effect робили б розробники Сталкеру, так, Астра? Так, у нас є покращення для броні. Так, а ну-ка. Усилити боєзапас або підсилити щит. Я думаю, боєзапас краще підсилити. Скайрепер? Ага, це озвучка мого скіна? Ладно, Астар, окей.
Looks like you brought more than just that drone from your ship. A few things were necessary. I'd be a very silent shadow broker without data feeds. So you have access to your resources? What I can get. We'll need it to research this Prothean device. Until we understand precisely what it does, it's far too dangerous to use. Владос, як справи? Протеани його закінчили? Did the Protheans actually complete this weapon? You mean, will it work? They wouldn't have poured their last resources into this device if they thought otherwise. But we really need to find out just what kind of weapon they left us. Вірно. It'd be nice to know we're not kids playing around with a loaded gun. Absolutely. The damage it could cause if it backfired is unthinkable. This will be difficult even for us. If something happens on a mission, if either one of us are hurt, I'll always remember that tour of the Normandy. But let's be honest, Shepard, it's been more than a half a year. Should we continue where we left off? Без сумнівів. I'd like that more than anything, Liara. Good. I was getting worried. There were a lot of reasons I was happy to see you on Mars. I'd like that list, but later. There's so much left to do. I'm working with Edie. Hopefully we can discover what the Protheans left Мія, for us. стара Мія любить But I'm практикує. looking forward to talking about something other than business. Maybe later. Ми несемо правду. Скайхук, ми несемо правду. Так, що тут у нас? Термінал посередника. Так, записи, прочитали. Hello again, Shepard. Я не знаю, Астар. Я не знаю, він провіряв тоді, напевно. Апортеанський пристрій. How much do you know about this Prothean artifact? Very little. We're fortunate enough data survived to piece together the blueprints. Decoding them will require as many specialists as we can find. It's that high-tech? I'd have killed for a glimpse of it during graduate school. Я не знаю, Астар. Інформаційний дрон. So is that drone your new secretary? Glyph is a VI shell that indexes my search functions on the data feeds. I couldn't work without it. Although I'm lucky Edie let Glyph on board after it tried to rewrite her scheduled tasks. I was merely attempting to standardize the ship's automated systems to our own, Dr. Tassoni. Yes, that's precisely why you're confined to the cabin. Життя сірого посередника. What's been happening with you as the broker, Liara? It's been exciting. The old broker's ship. Impressive, but it was never meant to be space-worthy. Which meant the elusive man eventually tracked me down on Hagalaz. What happened? I knew he was coming. Farron and I loaded as much of the ship's specialized hardware onto a shuttle as we could. We got away from Cerberus's ships after arranging an appropriate distraction. Як ти втекла? What kind of distraction? Sending the broker's ship exploding into a Cerberus cruiser. I don't think the elusive man expected me to give up my resources in such a spectacular fashion. Я також. Can you still operate as the broker without the ship? Well, I couldn't let the elusive man have it. I saved what was crucial. My network of agents is intact, although the Reapers have taken a toll on their numbers. It's taking a while to re-establish contact. А що сталося з Фероном? So where is Farron if you two escaped? He convinced me he was recovered enough to work, and I do need more agents. Agent Farron didn't report any injuries during his last call to you, Doctor. True. Given what he survived, I should probably worry less. Що нового? What have you been up to since we last saw each other? Since you helped me defeat the Shadow Broker, I started looking for defenses against the Reapers. The Protheans were the only ones with substantial information on them. The older civilizations barely had records. I knew the elusive man was hunting for the same thing when our agents began crossing paths. Like on Mars? I thought I'd covered my tracks, but he had surveillance there all along. Не знаю, нічого не знаю, Астар. Я в Open World взагалі не грав і грати в нього не планую, я його взагалі ніяк не сприймаю, таке собі, чесно кажучи. Я до нього чомусь навіть негативно відношусь, не знаю, хоч це і покращення в деяких планах море, він до нього негативно в певному плані відносюся.
В основному через певних блогерів. Ось, що я можу сказати. Не знаю, Астер, не знаю. Не було в мене таких паралелей, на жаль. Побачимось пізніше. We'll talk later, Liara. А стосовно щоденника, якщо нормально орієнтуватися по карті, північ, південь, захід, схід, якщо нормально в цьому орієнтуватись, то ти без проблем будеш орієнтуватися в грі. У мене цього, на жаль, немає, я цим не можу орієнтуватися, і в мене були жорсткі проблеми в грі. Інженерна палуба. Так, на інженерній палубі. А що в нас на інженерній палубі? Давайте подивимось. А у нас тут ніфігашечки немає, да? Інженер Адамс є. Він був в першій частині, до речі. Не знаю, а що в неї є, Астер, я не знаю. Б'якуган є, Астер. She's incredible. If there's one nice thing I can say about Cerberus, it's that they know how to build a ship. And about that, Cerberus, I mean, I owe you an apology. How so? Back when you got this ship, Dr. Chakwas contacted me, asking me to help with your mission against the Collectors. I refused. I didn't have your back, and I'm sorry for that. А чому ти відмовився? Why didn't you join us? I saw what happened to you when the Normandy went down. I didn't trust that it was really you. I certainly didn't trust Cerberus. Also, as an officer of the Alliance, не знаю, Стар, I don't Б'якуган. just leave my post, you know? Да не варто вибачатися. Your alliance first. That's the way it should be. Thank you, Commander. Glad to be aboard. Сім'я. Is your family Про okay? сім'ю запитує сьогодні у My parents кожного. are serving on Viridian Zenith, an Alliance agricultural vessel. My sister is a navigator on the SSV Benjamin Davis. Happy to report that both vessels are safely under Hackett's command. Нормандія. Does the new Normandy stack up to the old SR-1? Stack up. It blows the old ship away. The Tantalus drive core has been completely overhauled. The SR-2 might be nearly twice the size, but the new drive core is 3 times bigger. This ship can fly. That said, Cerberus isn't too high on safety. If pushed past her limits, this core would vent into engineering. Guess it gives my team incentive to keep her well balanced during a firefight. Do your job or get vaporized. Pretty much. I noticed you upgraded the kinetic barriers with cyclonic technology. Should help reduce the draw when under missile fire. Hopefully that means fewer vaporized engineers. The IES stealth system is significantly improved. It can handle a higher blue shift of our emissions. And that means? We should be able to drop out of FTL without triggering every sensor in range. Very handy for stealth reconnaissance. All in all, the Normandy is a marvel of engineering. До зустрічі, Влад. Бережи себе. Дякую, що прийшов на канал, якусь підтримку. Було приємно поспілкуватися. Був радий тебе бачити. Бережи себе, не хворій, саме головне, і настрій не втрачай. Всього тобі доброго, Владос. Дякую, гарних снів, гарних відпочинків. Якщо що, пиши, Владос, якщо буде про що писати. Якщо захочеш навіть поговорити, просто можеш писати. Блін, Астар, ти мені нагадав одне відео, якщо я його знайду, я тобі його скину. Стосовно єхидної посмішки. Якщо знайду, я скину, ти оціниш. Я тобі, Астар, скину один відос, подивися, стосовно єхидної посмішки. Сьюзі. Сузі, просто Сузі. We had a good talk during the retrofit. A little strange at first, talking shop with an AI. AI? I thought Edie posed as a VI to keep the likes of you from unplugging her. Yeah, but I saw through her. Have you seen her hardware? Processing power is off the charts. And then there were the problems that kept fixing themselves. If I hadn't had her pegged, I would have sworn I was losing it. You never expressed any skepticism, Lieutenant Adams. I figured I'd better play it safe with the Cerberus AI, Edie. No offense. None taken. As long as you keep your fingers out of my cognizance processors. In the beginning, I tried disconnecting her from key processes without giving myself away. Easier said than done. But Joker seemed to trust her, and in time I saw her advantages. Even grew to like her. Давай, продовжуй. Carry on, Adams. Aye, aye, sir. Блін, якщо знайду Астера, обов'язково скину, там відосик просто угарний. Максимально. Можна нижче спуститись, подивитися, що там буде цікавого.
А так, щодо мене, я б, чесно, я б хотів би моделька турянського корабля, якого немає. Ну, ми візьмемо. Також моделька корабля сірого посередника, моделька корабля Володар. А так, щодо мене, взагалі, я б з задоволенням би перепройшов би, навіть на стрімах, з задоволенням би перепройшов би ремайстер Моровінда від Bethesda. Якби вони випустили, звісно. В якому сенсі, Астар? Лего, що, ти про що? О, журналістка ця. How's your new assignment working out, Allers? Fairly normal, except for the unshackled AI, Matriarch Benezia's daughter, and the communicator that can reach Earth. The first two, I can deal with. That last one gets my attention. So what are you asking for exactly? Anything from Earth is the lead просто, story right now. типу, не модельки, That's просто, not типу, opinion, їхні it's макети. fact. Maybe I can pass on a few non-classified. Не Лего, просто їхні, типу, Seriously? пластмасові You just doubled my аналоги. ratings. I don't need Ось в fake цьому time, плані. just a data upload. Нам потрібна підтримка. Tell people what's really happening on Earth. We need long recruiting lines on every planet after you air a story. I can do this, Commander. Remind me to tell you about the time I made an Elcor cry. Так, герої отримали, отлично. Це ще Астар далі буде, я тобі так скажу, далі буде, це ще фігня. Док Челноків треба відвідати. Це ще фігня, Астар, далі буде. Так, тут також може бути щось цікаве в доках Челноків. От, наприклад, є модель крейсера Гетів, моделька крейсера Альянса. Забираємо ці всі модельки, вони нам в каюту переміщуються. Да. Ну там іще буде кращий вид просто. Скажем так. Таких прям відвертих нарядів немає. Моделька грузового транспорту. Стоп. Грузовий транспорт, грузового транспорту. Так, модель кваріанського корабля. Джеймс, глянь, спортсмен. Так, Нормандія, перший її, власне кажучи, образець. Той, який був в першій частині. Там просто трошки інше буде. Ну, побач, коротше, я думаю, ти зрозумієш, про що я. Фіга вони можуть навіть дві такі машини вмістити, навіть більше, я думаю, якщо захотять. В принципі, я що... Найс, текстурки пливуть. Їдіть, колотіть. Розробники бачили б ви це. Чому? Не ображай їх. Не ображай їх, Skyhook. Так, у нас тут є покращення зброї. Вау, круто. Ми можемо нашу зброю покращувати за певну суму грошей, ну ні. Цю точно не будемо покращувати, це того не варто. Тут у нас що можемо... тут можемо купити... Це в нас магазин спільний. Тобто магазини взагалі розкидані по всіх локаціях, які тільки ми можемо відвідати. А тут у нас на Нормандії він типу спільний. Тільки з націнкою. З невеличкою. Тобто, якщо ось ці запаси панициліна коштували на Цитаделі 3000, то тут вони 3300 коштують. Так, тут всякі покращення є, можна подивитися, що тут можна купити. Модифікації всякі. Броня Інферно. До речі, класна броня між тим. Моделька корабля Альянса класа Медведь. Це потім, спочатку саме цінне. Блін, я хочу собі... Де моя? Я мотигу хочу, мені мотигу не дають. Це все старо видно, що мені мотигу не дають. Ладно, тоді куплю цю модельку. Добре, Астар, буду обережнішим. Ти думаєш, Астар? Слава Церберу? Слава... Так, народ, зараз я на хвилинку відволічусь, зараз до вас повернусь. Так, граємо хвилину мовчанки, коротше.
Астар негідник? Так, Скайхук, він ще той негідник. Мені здається, ні, там трошки інфофраза виривається, напевно, Астар. Трошки інше. Так, давайте з цим дядьком поговоримо. Лейтенант Кортес. А, це той пілот, який нас доставляє з корабля на планети. Як обстановка? Good work, Lieutenant. What have you got? Dios, straight to business without even a hello? You two need to chill out. So you do care, Mr. Vega? Or is that the Cerveza talking again? So what's happening with our supply chains, Lieutenant? Alliance procurement chains are in chaos, but the Citadel's economy is still running. I can network to Citadel retail. Ладно, то вже потім, не буду зараз. Right from this console. When I network to a new store, I'll let you know. It does cost more to coordinate delivery to the Normandy, so it's cheaper to buy supplies when you're there. So you're my shuttle pilot, but you're setting up procurement Не буду chains? спойлерів робити просто. I wasn't assigned as Normandy's pilot. Not much need for one on a dry dock ship. I was overseeing the retrofit of the cargo hold. I'm quite familiar with the operation and maintenance of the UT-47 Kodiak and the M44 Hammerhead. In my experience, it made sense for me to take over as shuttle pilot when we left Earth. Especially given Mr. Vega's love of mid-air collisions. To save the day, pendejo. I'm also responsible for logistics, making sure the armory... Я такого не говорив, Астар, ні. Арсенал. Do you maintain this armory? I share that duty with our illustrious Mr. Vega. Though I believe the only weapon he really cares to maintain is himself. А вони люблять друг друга, я бачу, так? The first retrofit we did was to move the armory down from Deck 2. I'm not sure what Cerberus engineers were thinking. Now you get off the elevator, pick your gear, and head right into the shuttle. Just like the original Normandy. Welcome back to the Alliance, Commander. Так, послужний список. How long have you been with the Alliance? About 10 years. I enlisted in First Fleet serving on the SSV Hawking, flying F-61 Tridents mostly. Блін, чая хочу, I Астар. love the Trident. Practically dances in low atmos. Який імперський легіон, ти про що, Астар? Який імперський легіон? Ми не в Скайрімі граємо, Астар. Yeah, and I got a knack for procurement too. They were grooming me. А, до речі, робот, собака. Зверніть увагу, про нього там лист приходив. They assigned me to the Normandy retrofit. Софі робота звати. To oversee all cargo bay modifications. Наземний транспорт. What happened to the M44 Hammerhead? It was sent to the tech labs for a retrofit. To afford mobility with such a small ESO core, its design sacrificed armor plating. The lab engineers Печалька, броню з техніки убирається фігня. Прибирати з такої техніки броню — це печалька, челнок. The Kodiak seems a bit different. Good eyes, Commander. Це нова якась, я так бачу, форма челнока, да. І ще й зброя, копать. Подивіться, яка там балда, а не пушка. She flies like a brick, so that's why you need a good pilot. Може бути, Астар, ти про мене натякаєш, Астар, не зрозумів. Ти мене тупим назвав, Астар, чи що? Сім'я? You were stationed on Earth. Do you have family there? I'm an only child. Lost my parents years ago. I had a husband back when I was stationed at Ferris Fields. The collectors took out the whole colony. До речі, народи, на Ютубі ж усі бачили, типу, оголошення про те, що я буду 5 лютого стрімити Dying Light 2. Виходить ігра, ми першу частину проходили, першу частину мені Макс подарив. Це знайома фраза, Астар. Я її пам'ятаю у когось, хтось її говорив. Я просто не пам'ятаю, хто саме. Коротше, ми ж Dying Light перший проходили, мені Макс подарував цю ігру. І я придбав собі другу частину. І придбав її якраз таки на ті кошти, які ви мені скидували в донатики. Коротше, так що, народу, завдяки вам ми зможемо 5 лютого пострімити якраз таки Dying Light 2. Це нова ігруха, яка виходить. Причому ігруха має бути немаленьких масштабів. Сподіваюсь, вона в мене піде. На моєму комп'ютері повинна піти, в принципі. Ну, напевно, да, можна і так сказати, Астар, можна і так сказати. Но ця ігра, вона має бути цікавою. Друга частинка має бути цікавішою, ніж перша. Набагато. Сподіваюсь, що я зможу її стрімити хоча б на середніх налаштуваннях, хоча б. Це буде круто. Буде дуже класно, якщо ми її пострімимо на середніх налаштуваннях. Ну, ігра під собою передбачає щось грандіозне. Ну, я буду сподіватися, що так і вийде. Власне кажучи.
І, власне, стрімити її мені вдалося завдяки вам і вашим якраз таки донатам, які ви відправляли на підтримку нашого каналу. Якраз таки за допомогою вашим донатикам я їх придбав. Так що всім велике дякую, хто прийняв, скажімо так, в цьому невеличку участь. Всім велике дякую. А, дякую, Астер, дякую. Я пам'ятаю щось, Астер, тільки я не можу спам'ятати звідки. Про сім'ю я запитав. Він в кожного запитує про сім'ю, ви прикиньте, да? У Шепарду кожного про сім'ю запитує. До зустрічі. Keep up the good work. Yes, Commander. Можна буде, Астар, можна буде. Та вона має піти. За що відступника, Астар? Це ти винен. Це все Астар, я вам говорю. Якщо косинка запускається, то піде. Я не пробував косинку запускати, до речі. Грушу, я можна в грушу побити. Hey, Shepard. How'd it go with the council? Same as usual. Non-committal. Unhelpful. Bet they still wanted you to help them out, no? Yeah. We're gonna rescue a Turian Primarch from Palaven. Sounds like fun. Never been to the Turian homeworld. You down here for a reason? Хочу просто привітатися. Just came down to talk. Та нормально, в нього... Та нормально намалювали, Астар, подивив. Ля. Not sure what there is to talk about. You already know my service record. I don't, actually. I didn't have access to personnel records when we met. Right. Forgot about that. Камази? Це скайхук, Астар, це скайхук. Think you can dance and talk at the same time? Я в грі. I think I can handle it. Okay, loco. Let's dance. Don't push your luck, Vega. With age comes wisdom. And rank. Ha! You sound like my old CO. Це турянці таке практикували. And who was that? Captain Tony. He was a hard-ass son of a bitch, but a good leader. Nice. What do you mean, was? Died. With most of my squad. Protecting a civilian colony from a collective Це зараз attack. ця розмова буде про сюжет мультфільму про Джеймса, до речі. And the colony? Спарінг, так. It was either them or the intel we had on the collectors. Intel we could have used to destroy them. I chose the intel. Sorry. That's a tough call. А що в нього з руками? Ви бачите, які в нього руки? У Шепарда. Because you were out saving the galaxy by taking down the entire collector homeworld. You didn't know. You can't blame yourself, Vega. Who says I'm blaming myself? I do. You a shrink too? Nope. But that stunt back on Mars was reckless. You're lucky to be alive. So? Думаєш, він легіонер, Астар? Maybe you don't care if you live or die. Or maybe I'm just willing to do whatever the fuck it takes to end this goddamn war. Maybe you are. But if you're half as good as I think you are, we need you alive. Обідався чи що? Thanks for the pep Їдіть talk. він побитий увесь. Anytime. Hey, thanks for the dance, loco. Коротше, про Джеймса, як я говорив, є мультфільм про Mass Effect про Джеймса. В всесвіті Mass Effect є мультфільм, на жаль, нема кіна. Було б круто, якби фільми зняли по всьому всесвіту. Можливо, Netflix цим займається, Netflix любить подібне робити. Сподіваюсь, знімуть. Коротше, мультфільм є. Кому цікаво, можете подивитись мультфільм, реально того вартий. Він називається Mass Effect, там історія про Джеймса. І якраз щойно про цю історію Джеймс розповідав. Тобто за сюжет була взята якраз розмова з третього Mass Effect. З його історії, з його послужного списку, як він це говорить. І мультфільм реально класний, серйозно. Він повністю показує, що
відбувалося на іншому фронті, коли Шепард знищував колекціонерів. Тобто, поки Шепард знищував колекціонерів, світ не стояв на місці. І там показана трошки інша історія, побочна історія цих всіх моментів, коли він з ними воював. І там якраз в цій історії приймав участь Джеймс. Ми з ним не пересікалися в другій частині, ні. Але з колекціонерами Джеймс також воював, і там був цьому моментик присвячений. Так що можете подивитися якраз таки цей мультфільм, і ви дізнаєтесь, що якраз таки полягає вся та суть історії. Ну, типу того, Астер, було класно, да. Напевно, картоплю любить, як і я люблю. Треба завтра буде картоплі пожарити, до речі. Локо? Loco, huh? Ніби Локі. I can think of worse things to call you. As long as you remember who's in charge, you can call me whatever you want. Oh, I won't forget. О, круто, до речі, Шепард зараз його між тим, типу, на місяць слегка поставив, да? Остання фраза. Оборона відкрито, доступно в медвідсіку. Побилися з Джеймсом і доступне нове вміння. Hey again. What's up? Такс, ні. Походу не грав. Скайхук не грав, походу. Я гляну, що за ігра така. Прозвище. What's with you and the nicknames? It's just my way of remembering people. Some people just don't match their names, you know? So, I just give them a new one. So, I'm a loco, huh? Yeah. I mean, I'm pretty crazy, but the shit you've done makes me look sane. Колишні завдання. You mentioned a mission you had against the collector. Ось ця історія, про яку мультфільм знятий. Pretty much what I said. Things went foobar and I was one of the few to make it out. You want the rest of the story, you're gonna have to get me really drunk, Or what? That's about it. Sorry, Commander. Just not interested in talking about that. Next topic? А що за ігра, Скайхук? Та ти бачив, як він його вгатив по носі, Астар. Душевний стан. Точно психолог. І знову сім'я. Hell yeah. But I get it now. It's not where I'd be most useful. Not yet, anyway. We'll get back there. I know. And I'll do whatever it takes to get us there, Commander. Maybe no more shuttle crashes. No promises now that I've gotten the taste for it. Besides, I like to keep Esteban on his toes. Прикольно він його підколов. Так, сім'я. You got family back on Earth? Yeah, an uncle. Retired military. Got a few cousins I haven't heard from in a while. You and your uncle close? Yep. He was the reason I joined the Marines and was about the only good thing in my life after my mom died. No dad? He's there. Somewhere. But I'm not sure I'd call him family. Not anymore. I would like to find out how my uncle's doing, though. Так, Астай, май на увазі, Астар. Кортес. Ух ти, блін, а ну-ка, Скайхук, я скрін, короче, зробив, я гляну, що за ігруха. Я не обіцяю, що я її скоро пограю, Скайхук, серйозно, не буду давати брехливих сподівань, но колись, можливо, зіграємо. I take it you and Lieutenant Cortez know each other. Yeah, Esteban did a stint on Fel Prime where me and my squad were stationed. А, так вони знайомі. I caught up with him on Earth a few months back. He's a good guy. Just don't tell him I said so. It'd go to his head. До зустрічі. I'll talk to you later. You bet. Давайте зараз в каюту піднімемось і подивимось на всі модельки, які ми зібрали. Ми по кораблю збирали цілу купу модельок для всяких кораблів туди-сюди. Коротше, зараз глянемо, що воно таке. І зачухався. О, ніфіга, дивіться, скільки ми модельок зібрали. Тут є модельки Челнока, вон корабель сірого посередника. Також у нас є, власне кажучи, Нормандія, ось вона стоїть посерединки. Купа всяких кораблів. Кораблі гетів є, туріанські кораблі, Володар є, той перший корабель, який ми знищували, власне кажучи, в першому Mass Effect. Той корабель, власне кажучи, був першим жнецем, з яким ми спіткнулися. Тут навіть дві Нормандії, перша її версія і друга зверху її версія, от, подивіться. Купа всяких корабликів. А чому не пограю в Skyhook? Хе-хе. Да, класно, Астар, да? Прикольна тактика в них, да?
Так, секунду відволічу зараз на хвилинку. Гвинтівка Джесі, а я не знаю, старий, є тут гвинтівка Джесі чи немає. А, ВКонтакті грав, все, питань немає, питання відсутні, Скайхук. Питання були, але вони відсутні. Кого звати Астар? Ти про що? Так, захоплені системи. Ви можете проникнути в захоплені жницями системи, використовуючи маскувальну систему Нормандії. В захоплених системах можна знайти виживших, цілілих, добути добичу або цінні розвіддані. Так, у нас цитадель є, у нас декілька систем відкрито на даний момент. Забрати протеанський артефакт, врятувати туріанського примарха. Давайте. Астар, тобі це щось нагадує, примарх, Астар? Не знаю, Астар, не знаю нічого. Так, пошуки і рятування. Нормандія оснащена новими модернізованими імпульсними сканерами, які дозволяють виявити цікаві міста. Скористайтесь ними для знаходження військових ресурсів, артефактів, розвідданих і палива під час знаходження в системі. Будьте при цьому дуже обережні, бо кожен імпульс сканера можуть засікти жниці, що приведе до їх вторгнення в систему. Якщо жнець вторгся в систему, в якій ви зараз знаходитесь, рятуйтеся бігством і повертайтесь в цю систему тільки після виконаного свого завдання. Ми цю систему протестуємо. Зараз заскануємо дещо. Тут поки жнеців немає. А тут немає чого сканувати навіть. Навіть на турнірах світився, ніфіга, скільки ти даєш. Вархаммер всюди, так, Астар? Тут ніфіга немає. Окрім ось цього квеста на Манаї. Інформація про планету, це у нас найвеличніша із, власне кажучи, найвеличніший із місяців, із супутників Палавана, який оточений завісою тайн і самого виходу турянців в космос. Коротше, не будемо це читати, просто приземляємось. А, у нас тільки Ліара доступна в команді і Джеймс. Можна їм зовнішній вигляд міняти. Можна Ліарі броню змінити. Ти йолки, до речі, ця броня непогана доволі таки. Отак буде краще. Броня десантника типу. І ще краща броня десантника. Так, ось така броня є. Ось така. Така доволі непогана броня між тим. А це навіть не броня, я думаю, краще нормальну броню поставити, ось таку ось. У Джеймса броня. Відміна, почекайте, стоп. Давайте Джеймса додамо. Ось все, ніфіга він. Ось все, нормально. Хай буде така броня. Треба глянути буде Скайхук, я гляну. До спір граєш в неї? Класно. Тобі вона подобається, я бачу, так? О, да, наш костюм Лунтика, це просто топ. Месник або захисник. Я оберу собі захисника. Тут пістолет хижак хай буде. Модифікації для нього немає. Ні, не хижак. Я собі оберу пістолет-кулемет. Ось такий ось. І тут можна поставити ще одне покращення. Ось такі ось пластини. До речі, зовнішній вигляд, як можете бачити, змінюється. Він трошки влучність покращує. І зменшує вагу зброї. Із зброї нам може ще дробаш нагодитись, до речі. Тому беремо дробаш, і на нього є покращення між тим. Збільшує урон на 15%, і що ще в нас є для дробаша. Дозволяє кулям пробивати об'єкти товщиною в 0,25 мм, наносячи при цьому 60% на 60% менше шкоди. Також пробиває 25% захисту броньованих цілей. Беремо. Так, назад. У них, в принципі, все норма. Можна Ліарі ще покращення зробити. Твердити. Тут
Нема покращень. Так, Джеймс. Так. Ось це ось і ось це ось. Дам тобі ось цю гвинтівку штурмову. Так, Астер, а ти думав. Ранковий білий такс, Астер, ти думаєш? Так, це поки... Уф. Так, спеціаліст по зброї. Так, це зараз повністю йому зробимо. Це покращення в першу чергу. Так, ось це ось зробимо йому зараз покращення. Ось це ось покращення зараз йому поставимо. Так, хай краще все покращення буде. Так, ну а далі все на автоматі. Ось таким ось чином. Правда, мені не подобається, що він осколкові гранати не качнув. Ну та ладно, чорт з ним. Підтвердити. А це в нас флотилія туріанців, до речі. Між тим, подивіться, яка вона велетенська. А це ж не ці, які вторгнулись на планету туріанців. Ідіть, вони їх поливають. Там планеті більше дістанеться, ніж жнецям. І жнецю тупо пофігу, що в нього стріляють. О, ти також це грав, Астер? Круто, красавчик. І як тобі гра, Астер? І ми таки мимо пролітаємо, мимо каси. Ні, здається, мені треба буде якраз змінити на цій броні, бо якось воно виглядає така собі, чесно кажучи. Броня лунтика не очень. No. Palaven. We have an old friend there. Holy hell. They're getting decimated. Там жестяк взагалі. Strongest military in the galaxy, and the Reapers are obliterating it. Was it like this on Earth? Yes. Shepard. I'm so sorry. Yeah. Commander, the LZ's getting swarmed. James, open that hatch. Я тебе зрозумів, Астер. Найс, яка броня. Ух. Так, заряджай собі деформуючі патрони, ти собі запалювальні патрони. Ось ми цих хасків попереб'ємо. Так, гранату і сингулярність давай. Зарядочка піде в мене. Чорт, складно в них попасти, поки воно рухається. Піпець, як складно. Так, погнали. З хасками в рукопашку, мать його, будемо битися. Іди сюди, твар. Хто там мене підірвати хотів із союзників, а? Що ви таке робите? Тримай. Рукопашку, мать вашу, давай! Фіга, ти мені щит пробив, ти що? Воу, він мене вб'є зараз, Стар! Вісімка. Кілимося живемо, хто там по мені стріляє, а? Звідки пуляють? Так, зараз ми тут все перевіримо, можливо щось залутаємо. Жнець, до речі, подивіться. Класа володар, напевно. Та ні, в принципі, знаєте, костюмі ще більш-менш зійде, коротше. Пиво зійде, як то кажуть. Да, не стріляйте свої, не надо. Знайти старшого офіцера. Так, звісно, спочатку лут, а потім старший офіцер. Хе-хе, Дум почався, Астар. Ну тут буде Дум трошечки. Тут трошечки буде Дума, Астар, буде Дума. Ти здивуєшся, так. Гадюка. Снайпа, продовжити. Так, блокнот даних якийсь. Скажем так, Астар, це ще не весь Дум, який тут буде. Спочатку все лутаємо, а потім поговоримо з
старшим офіцером. Так, оп. Блокнот даних. Щось цікаве є, нічого цікавого. Так, наплічники нові. Бронебійна модифікація якась. О, до речі, цю бронебійну модифікацію можна буде поставити чи ні? На жаль, ні. Паразити, клять, ти думаєш, що старта? Ладно, притягнемо якось, я думаю. Давай, Скайхук, до зустрічі. Дякую, що був присутній на стрімі, було приємно поспілкуватися, Скайхук. Бережи себе, не хворій. Бережи своє здоров'ячко, себе. Всього тобі доброго, дякую за підтримочку, Скайхук. Приємно було поспілкуватися. Не хочеться, Астар, не хочеться? Аптечка. Блокнот даних. Так, о, ножі нові знайшов собі, круто. Та ось ще якісь покращення є. Штурмова ятаган, дробаш ятаган. Дробаш ятаган доволі непоганий. А, ні, ніфіга. Я просто не можу зрозуміти. Да, урона менше. Ні, ятаган урона менше. Ятагана ні. Цю штуку собі поставлю, катану. Страшно, да, Астар? Гарного тобі відпочинку, Скайхук. Якщо що, коли будеш стрімити, напиши мені в ЛС, Скайхук. Буду вдячний, якщо напишеш. Буду вдячний. Щоб я не пропустив. Get your men up on that north barricade. Yes, sir. Sergeant Barnes. Бридко? Find a way to get that Та ладно. tower operational. Прорвемося, Астар. Sir. General? Commander Shepard. Heard you were coming, but I didn't believe it. General Corinthus. I've come to get Primarch Fedorian. Primarch Fedorian is dead. His shuttle was shot down an hour ago as it tried to leave the moon. That's gonna complicate things. Як обстановка на Манеї? Минаї, точніше. We just lost about 400 men in half an hour. We set up camps on this moon as an advanced position. Треба знищити, Астар, ти думаєш? A sound strategy. Ну ми над цим попрацюємо. Just Irrelevant. Exactly. The sheer force of the Reapers seems to make them immune to that sort of tactic. The Primarch and his men found that out the hard way. Мені прикро про вашу втрату. I'm sorry. I hear he was a good man. And a friend. He would have been an outstanding diplomat. So what Та happens отак now? трапилося, Стар. Жниці The прийшли. Turian hierarchy provides very clear lines of succession. Right. General Corinthus? With such heavy casualties, it's hard for me to be certain who the next Primarch is. Palaven Command will know. However, at the moment, contacting them is impossible. The comm tower is out. Husks are swarming that area. We can't get close enough to repair it. Don't worry, General. I'll get your tower operational. Thank you, Commander. I'll take care of things on this end. All right, let's go. Не переможні, да? Let's go. Ну, щось пішло не так, Астар, щось пішло не по плану, як бачиш. Зберіг ігру. Підемо зараз вежу лагодити. А, мені нагору сюди треба, да? Да. Опа. Так, туріанці захищаються. А нам до башти, а он та башта, до речі. Дякую за успіх. Зараз ми постараємося успішно її виконати цю місію. Товар, я тобі зараз дам рукопашку. Назад. Тікай ще, протікай, мать твою заново, тікай. Іди сюди. Порвать. Давай, рукопашку, мать твою заново, рукопашка пішла. Так, там Ліару побили. Рукопашка не спрацювала трохи, рукопашку добуваємо його так вручну. Киш, від Ліари відійшли. Так, Джеймс, порядок. Так, тут щось цікаве буде, нічого цікавого особо немає. Так, мертві хаски, всяка діч, коротше. Патрончики це цікаво явно. Так, тут на що? Дайте мені, покажіть мені. Ага, тут у нас радіовишка, яку можна полагодити.
We can't repair it from this panel. Так, Хайляра є справа, я думаю, в неї більше навичків. Liara, see if you can repair it. I'll go up and have a look. If you can keep husks from climbing up behind me, I'd appreciate it. Так, зараз треба нам хасків не пустити. Відстрілюємо тварі цих. Не підпускаємо їх. В рукопашку! Як підпускаємо, значить б'ємось в рукопашку. Одне із двох. Або не підпускаємо, або б'ємось в рукопашку. Так, Джеймс, ти там не бикуй, Джеймс. Ну давай, давай, хоч рукопашка, то й буде рукопашка. Ще двоє на підході. Фанати рукопашки я бачу, да? Ну да, ну да. Піш. Ну давай, останній в рукопашку. Є бой. Бив. Що там, Скайфук? Так, мінус. Отлично, так, іще там двоє біжать. Я також буду мінусувати їх. Блін, дайте мені мотигу, я вже хочу мотигу отримати. Пиш? Заб'ю тебе. Тобі подобається, да, Стар? Класна рукопашка, так? А, окей. Окей, Скайхук, окей. Заскрінив, якщо що, на пам'ять собі. А хто там, де там? А з ким бив? А з ким битись то потрібно? А, башту треба захищати, не битись. Я зрозумів. Тримай. Мінус чел. Розірвало чела. Мені треба патрони. Класна рукопашка, да, Стар? Тут ще бачиш, які перекиди є. Перекиди диви які. Оп. Кувирок, перекид. Бачиш, Стар, яка тут є? Тримай. Спалив чела. Заскамив вічіяка, Стар. Зберіг. Куди мені вертатися, то? Ага, назад вертатися, розумію. Так, генерал Корінфус. Генерал Корінфус. Він тут, до речі, бігає набагато більше, ніж в перших двох частинах. Наче безкінечно, наче як безкінечно бігає, типу. Подивіться, яке фігнюха, а? Яке брюшко в нього, а? Жах, типу, туди ядерною бомбою, може взірвався, поможе ні. What have you got? As your partner said, succession is usually simple. But right now, the hierarchy's in chaos. So many dead or MIA. I need someone. I don't care who. As long as they can get us the Ага, добре, дякую. Я зрозумів. I'm on it, Shepard. We'll find you the Primarch. Гарус. Garrus. Vicarian, sir. I didn't see you arrive. At ease, General. Good to see you again. I thought you'd be on Palaven. If we lose this moon, we lose Palaven. I'm the closest damn thing we have to an expert on Reaper forces, so I'm advising. James, this is Garrus Vicarian. He helped me stop the Collectors. He's a hell of a soldier. Lieutenant, good to see you too, Liara. Good to see you in one piece, Garrus. General Corinthus filled me in. We know who we're after. Palaven Command tells me that the next Primarch is General Adrian Victus. Victus. His name's crossed my desk. Know him, Garrus? I was fighting alongside him this morning. Lifelong military, gets results, popular with his troops. Може бути, Астар, може бути. Not so popular with military command. Has a reputation for playing loose with accepted strategy. Від себе? What do you mean? On Tatris, during the uprisings, his squad discovered a Solarian spy ring about the same time the Turian separatists did. Rather than neutralize the ring, he fell back. He even gave up valuable fortifications which the rebels took. Then the rebels attacked the Solarians, and when both groups had worn each other down, Victus moved back in. Didn't lose a man. Хитро. Bold strategy. But wild behavior doesn't get you advanced up the meritocracy. Primarch Victus. That should be something to see. Йому можна довіряти? You think he can get the job done? We both know conventional strategy won't beat the Reapers. Right now, he could be our best shot. And I trust him. Okay.
Let's get him on the shuttle and get out of here. Commander! Shepard, come in! Can this wait, Joker? We're in the middle of a war zone. We've got a situation on the Normandy, Commander. It's like she's possessed. Shutting down systems, powering up weapons. I can't find the source. I need the Normandy standing by. We may have to bug out. Should I go back and take a look? Твою мать, Астар, ну ти красавчик, а? Негідник. Garrus, you said you were with Victus this morning? Yeah, but we got separated. He went to bolster a flank that was breaking. Could be anywhere out there. We're trying to raise him, Commander. Incoming harvester! Найс. От ти негідник, Астар, я тобі говорю. Та я зрозумів. Я зрозумів, про що ти. Нічого, ми броню перемінимо трохи. Tell Primarch Victus we'll rendezvous here. In the meantime, let's go take care of whatever that thing dropped. Серйозно? Треба з тою фігнею розібратися буде? Are you kidding? I'm right behind you. Так. Гарусу з нами в команді, да? О, отлично. Гарусу треба вкачати деякі навички, я думаю. Гарус. Туріанський бунтарь першим ділом йому качаємо. Так, урон від зброї на 40% збільшується. Здоров'я те, що ти урон. Так, урона при використанні вмінь. Так. Так. Давайте при використанні вмінь. Ух. Так, давайте командним його гравцем зробимо чисто. Автоматично. Контакт амінь нормально, в принципі, зійде. Вона не здогадується, напевно, Астар навіть. Вона в шоці, напевно, мені здається. Так, бронемідні патрони свій постав. Ну і що там у нас? Кажіть мені що-небудь. А кого мені захищати потрібно, а? Де він? З ким битися-то? Аеродром? Atmosphere's a little thinner than I'm used to, is all. Adrenaline's better than oxygen, engineer. О, ніфіга собі. Ніфіга собі. Новий вид жнеців, да? Найс. Ти так не стріляй, не надо так. А жниці схожі на туріанців, це як хаски на людей. Так, тут тварі вбиваємо, налітника зараз також уб'ємо. Помри, твар, помри. Уберіть його від мене. Який він ще больний, цей хаск. Ти звідти вийдеш сьогодні чи ні? Алло? Я зараз бить прийду, промахнувся трохи. Спину тупо, перевіряйте. Зато вбив. Що, тварь також убили? Блін, піпець, я ледве з ними розібрався. Ну, я поставлю, Астар, я поставлю. Я поставлю, Астар. А, чорт, а хто там? Воу. Блін! Чорт, переліг відпочити. У мене там, здається, метеорит прилетів, да? Угу. Метеорит прилетів і мінус стрімер, провіряйте. Я зараз похилюся, я тварь тобі не даю. Щось він мене вбив. Ні, мене щось інше було. А, твою наліво. Так, стоп. Оборона. Мінус. Нормально, хілимося, живем. Туди краще не йти, бо там метеорити падають. Хаска вбили, отличненько. Похились. Да-да, приліг відпочити чутка, Астар. Оп, убив. Хтось ще буде нападати на мене, чи все ж всі? Всі бажають, чи так? Ладно, я піду далі трохи. Сподіваюсь, зараз не приляжу відпочити. Це що у нас таке запас, який зібрав, плюс 2000 гривень отримав. Так, мінус чел. Що, знову жахнуло, налітник клятий. Тримай, твар. Мінус. Так, хілюсь. Допоможіть мені з ним, допоможіть, бойня. Так, убив. Нормально. Ти очманів, я тобі так скажу, дружочок. Ти очманів, реально очманів. Так, що там у нас? Нормально, зачистили. Жестяк, коротше, жестяк. Тяжко було. Реально тяжко було. Непросто.
Ну я граю на максимальній складності, тому воно й не просто. Погнали, звідси валимо. Відкрийте, будь ласка, мені. Жестяк. Та я тут, а тут. Та ви задовбали зі своїми проблемами. Це їхні проблеми вирішувати постійно, блін. Я прочитав уважно, я ж кажу, Астер, прочитав, я зрозумів, про що ти. Воу, серйозно? Шикарно. Мені тут Астер розривних дали. Коли тут воно трясеться все, я навіть не бачу, куди я стріляю. Жестяк просто. Їх тупо розриває, їх роздирає навіть. Не роздирає, їх просто розриває. Я фігію. Куди стріляти-то, а? Віддачу можна трошки більше зробити, бо я мало віддачі отримую. Він їх просто роздирає, подивіться на частки, на фарш. Мінус. Куди ти лізеш, не лізь. Як тобі таке, Астар? Ще, да? Ну давай. Я вас всіх порозриваю на фарш. Нафаршируємо їх на голубці. Да, Астар? Я старну зашибісь, імперський легіон, голубці, що буде далі, да? Шаурма, да, Астар, каже, буде далі. Чи хот-доги. Я б таки би ще від шаурми не відмовився, чесно кажучи, хоч це шаурми вже. Давно шаурму не їв. Десь місяця 2 не їв. Я раніше, коли на навчання їздив, кожен місяць їв шаурму стабільно. А зараз все, хана. Закінчилось шаурма, закінчилось навчання, закінчилась шаурма. Все, хана. Так що, любіть навчання, буде більше шаурми. Я не знаю, з чого її робила, але було смачною, я тобі так скажу. Такс, ага. Доведеться дробаш брати, я так розумію, да? Угу. Бойня на ньому по-любому. Воу, что ты делаешь? На тобі в рукопашку, я, пожалуй, відступлюся від тебе зараз, бо ти якийсь дурний. Пиш? Джеймс, скільки живуть? Твою мать. Я ж, до речі, можу бути в рукопашку, Астара, а можу бути ось так ось, а можу бути прикладом. Тих. Там хто там на мене нападає, а? Коли тут мені провалили, а? Жестяк такий. Так, я похилив наче. Жесть. М'ясо з шаурми прийшло. Та я не поняв, що там було зараз, Астара. Воно накинулось на мене, що не я там Джеймса рятував, піпець, коротше. Дробаш, до речі, ефективно проти той тварі зайшов між тим, як бачите. Шаурма прийшла, коротше, да, Астар? Одним словом, да, Астар? Оп, скотився. Да, бідолашна планета. That's rough. You still have family there? My dad, a sister. How bad is it? 3 million lost the first. Я не їв ніколи шаурму з собак, Астар. How's your military holding up? Look around. Я не був в Кореї. That should give you some idea. Так що, на жаль, не знаю, як це на вкус. For now. But how long does it І не take хотів би to їсти, fight чесно kicked кажучи, out? Астар. If they'd only listened to your warnings about the Reapers, they might have been ready. Maybe. Ні, не хотів би, Астар, я ж сказав уже, ні, дякую. Я відмовлюсь. Тому що не хочу, це собачка, я не хочу їсти собачок. Вони прикольні, їсти їх ні до чого не потрібно. Тварі, кляті, імпостери чортові. В рукопашку! Та мінус імпостери. Провіряй, там можна йти далі спокійно. Ти що таке? А чи в тебе ноги нема? Ти ще живий, да? Ляш, угомонись. По факту так, Астар. But you're here asking
Victus to do the same thing. Leave the fight to make nice in some boardroom. This summit is the only chance we've got. None of us is beating the Reapers alone. Soldier, you okay? Yes, sir. We'll make it. Have you seen General Victus? Half hour ago. Headed south. Okay, good luck. Yes, sir. Та ми ще тільки відібали, Астар. Просто у нас подвійні стандарти, Астар. У нас подвійні стандарти в житті. Якщо так взяти. Sounds right. Воу, жесть. Люди їдять коньяк, но при цьому не признають, типу, ну, коротше, не буду це коментувати, не хочу, но до речі, коньяк люди їдять між тим. Якби це дивно не звучало. Типу, їздові тварини, но їх їдять. І це, типу, завжди було нормою. Я коли дізнався, що є ковбаса з конятини, я не думав, що їх їдять, реально. Я дізнався десь про це в років 12-13, я такий... Серйозно, да? Я в шоці був, як це дізнався, Астар, я більш... Я її не їв більше таку ковбасу, серйозно. It's not that easy. The Batarians took the first hit when the Reapers arrived. Not much left of them. And the Krogan have never forgiven us for the genophage. Right. Turians sterilized them. Астар, запитання століття, ти їв ковбасу з коняки? So they won't be joining us. Bad. I fought with the Krogan. They're tough sons of bitches. Їв, Астар, чи не їв? Зізнавайся. Негідник. Okay, double time. Швидко, бігом. Воу, захистити лагер, зачистити табір, точніше. Ну що ж, не цей батя прийшов, дітька летіть, що ви там накинулись? Батя прийшов, ви накинулись на нього, що ви здуріли зовсім чи що? Я ж похилитися можу, мужики. Яка граната, ти що здурів, дядь? Киш. Він знову переліг. У мене аж ніс затюкався. Я тебе зрозумів, Астар. Ну ладно, Астар, добре. Не хочеш правду нам говорити, так? Не говори, ми не будемо від тебе тоді правду знати. Значить, ти від нас щось приховуєш, Астар. А ну-ка, жахни туди. Контактоміний. Ох, їдіть, він жахнув контактоміний. Ну, чел, отлично. Чому? Ти маєш там щось бачити, Астар? Як же ж так можна, Астар? Як же ж так можна, а? Чому ти в цьому нічого не бачиш? А ти маєш щось бачити по-любому, Астар? Ти зобов'язаний щось бачити в цьому? Їдіть, там ще одна така тварь, йо-моє. Мені аптечка знадобиться собі ще з цього. Контактаміна, бійня, я не знаю, чи мені ще тварь бить. Дробаш треба брати по-любому. Тварина, йди сюди. Траки йому треба дати. Вой, ото він мені дав. Я фігію. Так у нас і так звірі їдять, крокодили всякі, тигри там, туди-сюди. В дикій природі. В нас і так вони їдять, Астар. Їли завжди їдять. Типу, для них це норма. І ми їх їмо. У відповідь. Ті ж самі собаки дикі можуть роздерти людину запросто. І скушать. Що тут не все так однозначно? Ті ж самі свині, яких ми їмо, до речі. Якщо закинути їм в людину, скажімо так, до них в їх тіло, якщо людину знерухомити і свиней не кормити, свині з'їдять людину. Такі методи практикувалися в середньовіччі. Прив'язували людей до стовпців, вкидали їх, прив'язували людей до стовпців з загоном в загони, там де свині жили, і, власне кажучи, свиней не годували. І дітіть, він мене підбив, я фігію просто. І свині просто згладали людям кістки, ноги до кісток. І людина, звісно ж, помирала від цього. Тобто таке практикувалося в середньовіччі. Так що, то так.
Мені треба хілитися, мать. Треба... Блін, треба брати гвинтівку, бо я не можу звідси стріляти по ньому. Блін, треба похилити нашого друга, чорт би я побрав би. О, нормально, зараз уб'ю. Отлично, убив тварь. Ну, ми їм мстимо, скажімо так, Астар, за минуле. Це помста, Астар. Наша помста буде жахливою, так, Астар? Та є таке так. Чорт, тітька, як ж мене прийняли вогнем, так? Я офігію просто. Так, цього вбив, тварю. Ну і де вони, покажіть мені їх. Ось воно, тварина клята. Давай вилазь, що ти там заховався. Надовго заховався, ні? Тварь, я тебе по колінах зараз прострелю. Так, цього виродка також убили, можна вважати. Без малого. Блін! Іще один, та досить з мене їх. Патрони, де мені патрони брати, а? Патрони, десь треба брати патрони. А, ось патрони. Так, аптечки, туди-сюди, отлично. Боже, їх дві там, та ну нафіг. Здуріти можна. Об'єднане військо, то таке собі об'єднане військо, ми зараз дохнемо. Це об'єднане військо зараз дохне, судячи з цього. Давай, убий його. Бой на нього, хорош, Джеймс, умничка. Так я, пожалуй, відступлю, бо в мене життя вже закінчується насправді. Треба брати дробаш. Треба дробаш брати. Я тобі серйозно говорю, таке було, Астар. Вони можуть туди їсти. Якщо голодні. Були такі методи, коли катували людей. Ну це навіть не катування, це вже навіть вбивство, можна вважати. Це не просто катування, це вбивство. Ти що, очманів, тварь? Треба дробаш доставати. Блін, я ніяк не зможу зброю нормально змінити. 1, 2. Та хорош, красава, зніс його просто бойній. Умничка. За патронами, Шепард, за патронами. Присядь. Боже, та ну нафіг, та їдіть, калетіть, де ти там взявся? Та ну, блін, вони мене бісять уже. Чорт. Який раз я вже помираю? Ну і... Ігра залагала, отлично, вообще ігра залагала ще. Ну, отлично просто, зашибись. Ще ігра, ну, піпець просто якийсь. Отлично просто. Шикос. Помилувався, видно, мастер, помилувався. Зараз, коротше, ігру перезапустю, бо, якби, да, смерть. Смерть нашому персонажу, я сподіваюся, не смерть в моєму проходженню. Це просто буде неприкольно, якщо воно так буде. Зараз я ігру запустю, не хвилюйтесь, зараз все буде. А, вже запущена інша копія. Так, коротше, народ, мені зараз треба відлучитися, зараз полагодю ігру, я до вас скоро повернусь. Хвилинки 2-3, коротше, я ігру запустю і все буде окей. Та ні, стрім не закінчу, стрім закінчимо о 12, напевно, сьогодні. Ну, гру треба зараз буде перезапустити, треба буде на хвилинку відлучитись, щоб її перезапустити, коротше. Полагодю зараз, не хвилюйтесь.
Так, стрімер знову на стрімі. Коротше, продовжуємо стрімити. І ще десь півгодинки ми з вами пострімимо. Не до 12, а стар десь півгодинки пострімимо, та й будемо закінчувати. Бо там шиншила вже клітку виносить. Сподіваюсь, вона не вибереться звідти, поки я буду стрімити. Так, захистити табір, задовбали. Зачистити, точніше. О, стоп, у нас збереження. Да, у нас збереження було, офігенно. Можна жити. А що це таке? А нащо мені ця штука? Ой, стоп, секундочку. Втекла. Втекла. Астар. Шутки шутками. Ну хто ту клітку виламав? Іди сюди. Подиви, Астар, ти бачиш, що робиться, Астар? Оп, покажись. Давай, я підніму її, покажу вам. На стрім вірувалася, Астар. Вірувалась на стрім, зараз буде пригать, дивись. Так, все, треба її закрити, щоб вона тупо не вилазила більше. Зараз я її закрию. Скоро буде її час гуляти. Я, короче, сидю, воюю з цими, як їх, з жницями, і тут чую, клітка відкривається. Дивлюсь, вже побігла. І я на перехопленні швиденько. Виривається. А вона просто в такий час гуляє. А стрімера ж немає, вже 11 година, а стрімера немає, щоб гуляти її випустити. І короче, да, а що мені з цією штукою робити? Ладно, потім розберемося. А стрімера немає. Що робить? Та дайте мені нормальну зброю, чорт би вас побрав. Нормально, Астра, вони балуються, грають. Коротше, цей. У нас також сніг іде, піпець, у нас все в снігу. Владос, а ти з нами, да, Владос? Шиншила Владоса забайтила. Так, чорна зірка, візьми її. Воу, а що це було? З'їтіть, коли... Мінус 2, мінус 2 одним пострілом. Їтіть, я навіть союзників вирубив нею, я фігію. Я союзників убив цією штукою, боже, яка діч. Тих, стрімер. Я убив союзників, убив 2 тварей. Жесть, одним вистрілом просто. Не передана? Ну це в багатьох іграх таке, в багатьох іграх таке. Але середньовіччя було жорстким насправді. Якби його там добре не показувало, але воно було жорстким. Забайтили, да, Владос? Заскамили мамонта, да, Владос? Чел сидить, ніби його нічого не вбиває, а він помирає вже. Тих, канібал, тих, обережніш. Нормально, мінус канібал. Та я з тих їх убив, сподіваюсь, да, начебто. Начебто більш не... Йолки, я з ними перестрілювався 300 років. Так, Астар, так. Катування в першу чергу тоді було. Катування тоді було дорожче, ніж хліба з'їсти. General Victus. Yes? Я спробую передатися в свої книги в других її частинах. Перша книга була не про те, а в других частинах своєї книги я спробую це передати. А, я тебе зрозумів, Владос. Класно зайшов, да? Вчасно зайшов. Вчасно залетів, коротше, на стрім. It will take something beyond important for me to leave my men or my Turian brothers and sisters in their fight. Fodorian was killed. You're the new Primarch. You're needed immediately. Чого, щуриця жорстко, я знаю цей метод, знаю. Це взагалі трендець, це ще жорстче. Я не знаю, що жорстче, я так подивився, і те жорстко, і те жорстко. Ну це піпець просто.
Про свиней з каструлею я також знаю, це трендець просто. Точніше, про крис з каструлею. Я, до речі, в первій книгі писав такий момент про катування, може Астар доходив до нього, не знаю. Там був момент. Таке в книгах не пишуть насправді, но я спробую описати це, як показати, яким було Я хоч і пишу не про середньовіччя, но все ж таки, якщо брати мою книгу, то там все ж таки, ну, типу, можна сказати, в середньовіччі це все відбувається, в фентезійному середньовіччі. І, коротше, я спробую це трошки передати на моїх книгах наступних. В першій частинці щось подібне було, і буде в наступних, і ще краще буде описано, звісно ж. Кожен письменник з кожною своєю книгою, він еволюціонує, і я в тому плані також. А в чому ж справа? What makes you think you're not qualified? I'm not really a by-the-book kind of guy, and I piss people off. My family's been military since the unification. Текстурки бачили які? War is my life. It's in my bones. But that kind of passion is deceptive. Can make you seem reckless when you're anything but. Ти знаєш, майбутнє, таке як у Вархаммері показано, воно цілком можливе, якщо, наприклад, нападуть такі самі жниці. Коротше, те, про що ми сьогодні говорили, Астар, те, про що ми сьогодні говорили, воно цілком реально в справжньому житті. Ви чудесно підходите. War is your resume. At a time like this, we need leaders who've been through that hell. I like that. You're right. And honestly, uniting these races may take as much strength as facing the Reapers. See this devastation, Primarch? Double that for Earth. I need an alliance. I need the Turian fleet. Арсен, привіт, мої вітання, Арсен. Радий тебе бачити, приєднуйся до нас в чаті, насолоджуйся стрімом, Арсен, мої вітанчика. Without him up there, there's a good chance we lose everything. Look at that. And they want my opinion on how to stop it? Failed CSEC officer, vigilante, and I'm their expert advisor? Think you can win this thing, Shepard? Yeah, I don't know, Garrus. But I'm sure as hell gonna give it my best shot. I'm damn sure nobody else can do it. For whatever it's worth, I'm with you. Welcome aboard. Гарус з нами, круто. Are you ready, Primarch Victus? Я тебе зрозумів, Астар. Та ну було таке, було. That's a pretty tall order. We need the Krogan. I can't see us winning this thing without them. Get them to help us, and then we can help you. The Krogan. Looks like your summit just got a lot more interesting. Астара, можеш написати мені попередні повідомлення, тому що в мене чатик офнувся, оновився, і в мене не видно попередніх повідомлень. But Madam Counselor, let me... I'm not the only one that feels this way. The Solarian Dalatras is livid. Some of these issues are hundreds of years old. Time to let go. Perhaps. Still, we can't help but feel that this summit is a waste of your time, and we can't afford to have it waste ours. We must focus our attention on the arrival of the Reapers. So no, the Asari will not be at your summit. Our alliance would be stronger with the Krogan. You need them. We all do. Good luck, Commander, and goodbye. Останнє повідомлення про те, що Вархаммер це... Про Вархаммер те, що ти писав, про те, що це більше на середньовіччя схоже, ніж на майбутнє. Арсен, да в мене все чудесно, сам як будеш, Арсен, як твої справи? Не хворієш, ні? Garrus said he had to attend to the Normandy's weapons systems. Something about calibrations. Sounds like Garrus. I'm sorry to say the Asari Counselor won't be joining us. She thinks there's too much bad blood with the Krogan. She may be right, but there'll be a lot more blood. Real blood, if we don't try. When you put it that way. Ви будете трошки здивовані, зараз прикол розповім. Is there something else I can help you with? Коротше, щойно ж це ж стрімлю.
Там як ми закінчували місію на Манаї. І, коротше, мені приходить сповіщення, що на каналі Світ Ігор ведеться стрім. Сповіщення під кінець стріма прийшло, прикиньте, да? Нормальна тема, нормально. Так, дослідити. Турянська допомога землі. I understand this is a difficult time for you, Primarch, but Earth can't survive without reinforcements. Can I still count on your help? If the Krogan help us on Palaven, then I give you my word. А, я те зрозумів. Ну, якщо захочеш, я тобі скину Австар. Тільки, напевно, буде краще, якщо я вже скину після того, як Поліна відредагує її, да? Це цікаво, да, Владос? Цікаво. Я думаю, краще буде, коли я скину, коли Поліна її доредагує до кінця, якраз таки. Це, можливо, буде не скоро, но... Вона працює. Так, ваші нові обов'язки. How is it being the Primarch? Корона була, я тебе зрозумів, Арсен. Співчуваю, ну саме головне, що все добре вже. Я розумію. I understand. Leaving Earth to save it. It's one of the hardest things I've ever done. I'm not surprised. Garrus speaks highly of you. You never asked to be a leader, yet your people will die if you refuse. We find ourselves in similar circumstances. Let's hope the spirits grant us the strength to see it through. Ладно, Астер, не засмучуйся. Да, можна і так сказати, Владос. Є таке, да. Знайшов редактора. Допомагають мені з цим. На Твічі ми познайомились з цією людиною. Вона також стрімить, до речі. Ситуація на Палавані. How are things on Palaven? The casualty reports are staggering. The Reapers are using our own tactics against us. Destroy the enemy with... В круганів інженерів, та за ними й підемо далі, Астар. I've seen the same on Earth. The strategist in me admires their brutality. The Turian in me knows I'm watching the destruction of 15,000 years of civilization. А ну, Владос, хто це? My civilization. У мене все. Thank you, Primarch. My thoughts are with Palaven. And mine with Earth. Так, продовжуємо далі, продовжуємо. Нам треба. Давайте зайдемо в радіорубку. А хочеш сенс там туди йти? Ну давайте зайдемо, подивимося, що там цікавого буде. І як там в школі, Арсен? Як тобі школа? Сумував за школою? Ти її також знаєш, Владос? Commander, have you retrieved the Primarch for your summit? Yes, sir. But the Asari are staying on the sidelines. They'll regret that. The time for unity is now. The Solarians will be there, though. You don't sound very optimistic. We expect the Krogan will be joining us, too. I see. Well, then you've got your hands full, Commander. Ага, це круто, Владос. Was there something else you needed to discuss? Так, напад на землю. Have you pieced together how the Reapers hit Earth? It wasn't all that complicated, really. They surged through the relays and hit Arcturus station before we knew what was happening. From there, it was a short jump to the Sol system. Earth didn't stand a chance. Добре, що ми були на Марсі. Sending us to the Mars archives was a good call. Still doesn't make up for the fact that the Reapers nailed us to the wall. I sacrificed the entire Second Fleet to provide cover for the Third and the Fifth to retreat. Hell, I presided over the most devastating military defeat in human Цілий history. другий флот б загинув, щоб відступив третій і п'ятий, і четвертий, точніше, це жесть просто. А він же ж адмірал Хекет командує п'ятим якраз таки. Протеанський прилад. Has your analysis of the Prothean device turned up anything? The hour appears to be right. It's a weapon of some sort. A big one. Beyond that, we really can't say, other than it's going to be a hell of a thing to try and build. Ти думаєш, Астар? Напевно. Напевно так, бо доводиться потім терпіти все життя. Ризик. Do you think it's risky? Building something like this when we don't even know what it does? To be honest, the thing scares the hell out of me, but the Reapers have forced our hand. 2 centuries ago, scientists faced the same problem in the Second World War. They weren't sure what the atomic bomb might do. Some thought it could even ignite Earth's atmosphere, but they did it anyway. Арсен, та невже дома взагалі нічого не було чого робити, Арсен? Не може бути.
Я думаю, і дома можна було знайти чим зайнятися. Цербер. Any updates on Cerberus? There's still the wild card here. Hitting the archives on Mars suggests they're after the same thing we are. A way to defeat the Reapers. It didn't seem as if the Elusive Man was suggesting we appease them. Not like Saren did. You'd think we'd be on the same side, now more than ever. Cerberus has never played by the rules as we know them. I don't know what their agenda is, but it has nothing to do with humanity's best interests. Керування жницями їхні The плани. Elusive Man talked about controlling the Reapers. He seemed to think that's how we win this. He's wrong. Dead Reapers are how we win this. Doesn't mean he won't try. I saw your report on that Cerberus soldier you found on Mars. Так, Астер, це дуже сильно впливає на людину. It's finding new ways to subvert science. It's never worked for him before, and it won't now. До зустрічі. Nothing more, sir. Keep me posted. Було мало. Check it out. Це треба було спортом займатися по жесті, Арсен. Треба було спортом займатися кожні 5 хвилин. Ну не кожні 5 хвилин, а кожного дня там. Типу, це б тобі скрасило б скуку, скажімо так. Я до неї заходжу на стріми іноді, Владос, тільки... Ух ти, йолки, що тут у нас світло барахтить, а? Найс. What do you mean offline? I don't know, she's not responding and I can't access the AI core diagnostics. You better get down to deck 3. Так, на третю палубу, окей. Some systems are going haywire. Whatever's happening is centered on deck 3. See if you can get to Edie. I'll check the AI core. I'm trying to restart the systems. Тільки я заходжу, коротше, до неї на канал з, власне кажучи, архіва з другого каналу на Твічі. З того, що в мене модератор. Ну, той канал, з якого я контролюю стрім на телефоні. Я тебе видалю, Астер, не треба. Я вже видалив свої збереження в Assassin's Creed 4. Пам'ятаєш це? Омега, Арія та Локі. Тема. Потрібно зустрітися. Шепард, потрібно побалакати про дуже важливу справу. Тільки на самоті. Я все організую. А поки давай зустрінемось на цитаделі в чистилищі. Підходяща назва. Можу тобі допомогти в твоїй війні. Термінове повідомлення від адмірала Хекета. Капітан, на Брамі працюють вчені Альянсу, а доктор Гаррет Брайсон. Потрібно, щоб ви зустрілися і побалакали з ним. Доктор Брайсон отримав нову важливу інформацію про жнеців, яка може повпливати на хід війни. Я офіційно поручаю вам при першій же можливості допомогти йому в праці. Будь ласка, відвідайте лабораторію Брайсона на цитаделі. Це правильна адреса Шепарді. Я телефонував і посилав листи, але відповідь не отримав. Не знаю, чи дійде цей лист. Зв'язки на землі більш не працюють. До мене дійшов слух, що на цитадель прибула Нормандія. Ти взагалі живий? Я зараз в больниці Гуерта. Поступив сюди під іменем Тонера Нуара. Прошу прощення за псевдоним і шифрований лист, але при моїй професії інакше не може бути. Тим паче, коли я нездоровий. Нам потрібно зустрітися, перш ніж обставини знов нас розлучать. Тейн. О, Тейн, це наш знайомий. Скрімер, це жорстко, Астар. Що, де Арсен? Спортом вдома займатися, Арсен. Давай тоді, Владос, до зустрічі. Гарних снів. Гарних снів тобі, Владос, і гарних настроїв. Ну і гарного здоров'ячка також. Відпочинь там. Такс, відправник невідомий капітан, мене звати Йоднум Бау. Я із спецкорпуса тактичної розвідки. Хоча де у кого залишились так, стоп. Хоч де у кого і залишились... Блін, сумніви. Стосовно ваших минулих справ з сервером, багато із нас у Спектр серйозно віднеслись до ваших попереджень стосовно жнеців. Я вийшов на зв'язок з вами тому, що думаю, що в мене є інформація, яка може привести на сторону жнеців-агентів зі значною вагою в політиці. Буду вам дуже вдячний, якщо ви знайдете час зустрітись на мною на цитаделі в посольстві, не приваблюючи зайвої уваги. Я Спектр. Ешлі Вільямс. О, вона вже одужала.
А, дома немає? Що дома немає? Що в тебе дома немає? А, дома нема де спортом займатися? Та ладно, віджимання, прес, це таке. Це можна в будь-якій кімнаті займатися, в будь-якому домі. Так, від Ешлі Вільямс, капітан. Не знаю, як і сказати, у Діна хоче, щоб я стала спектром. Знаю, це безумство, я невелика прихильниця у Діни, але організувати призначення в спектрі він реально може. Він настає на відповіді, але я не знаю, що йому сказати. Мене із ліжка то ще рано випускати, а тут таке. Я сказав йому, що подумаю над його пропозицією. Якщо виявитесь поруч з цитаделью, зайдіть в лікарню, навідайте мене. А то я тут зовсім рухнусь зі скуки. Зустрінемо чистилі. Арія Телокіша, продумає до тебе пропозиція, ти не захочеш його впустити. Я на цитаделі в нічному клубі Чистилище. Не змушуй мене занадто довго чекати. 2 рази пише. Угу, да я знаю. До речі, нам на інформатиці колись в школі розповідали про такі віруси. Нам в школі на інформатиці про такі віруси розповідали. Я, чесно кажучи, був здивований, коли про це дізнався. Таке, думав, такого не існує, а таке існує. Так, нам треба до ядра ІІ спуститися. Бо там щось в нас з системами відбувається на нашому кораблі. Треба піти провірити, що там відбувається з системами, власне кажучи. Зараз відправимось, так. 3-я жила палуба, да, 3-й поверх. Ядро ІІ у нас знаходиться, ми пам'ятаємо з минулої частинки, он там воно знаходиться, там де доктор Чаквас. That's what I'm gonna find out. Automated systems have Joe, what's that sound? Fire extinguishers, Commander. Could be an electrical fire or something. А, ну якщо такий сильний Арсен, то да, правильно, Арсен. Не треба. I'm going in. Краще в залі або на подвір'ї, Арсен, не ризикуй так сильно. Ха, не треба скрімера, Астар. Боїшся скрімерів? Edie, talk to me. Is there a particular topic you wish to discuss, Shepard? Так. Edie? Yes. You're in Dr. Eva's body. Not all of me, but I have control of it. It was not a seamless transition. Стоп, так а що це було? A transition? You blacked out on us for a while there. Correct. When we brought this unit on board, I began a background process to search for its information on the Prothean device. This eventually triggered a trap. A backup power source and CPU activated, and the unit attempted physical confrontation. Fortunately, I was able to gain root access and repurpose it as I saw fit. During this process, it struggled, thus the fire. Чудесно. Well, if it means having full access to the Prothean data in its head, good work. I reasoned along similar lines. So if you're in there, are you still in the ship? I exist primarily within the ship. For optimal control, this unit should remain within Normandy's broadcast or tight beam range. Are you planning to take that body somewhere? Normandy's weaponry Який is not Астар? suited to every combat situation. This platform could provide limited fire ground support. You mean you could come with us? Correct. This body could accompany you to areas the Normandy cannot reach. Що ж, спочатку, напевно, перевір. Before we do that, I need you to guarantee this mech doesn't have any more surprises in it. Run whatever tests you can. Then we can talk about using it in combat situations. One moment. I am running trials. Complete. I can send you a full report if you wish. However, my first step should be restoring Негідник, functionality Астар, to негідник. Normandy to reassure the crew that all is normal. Just don't be surprised if the crew is a little wary of your new body. It was shooting at them a little while ago. Це рік заснування Київської Русі, здається, так? I will take it to the bridge. Joker will also want to see it. On that we can agree. Якщо я не плутаю. Ні?
Я знаю, що Київська Русь була створена в 5 столітті. Yes, it was. Або, можливо, я плутаю зі створенням Києва, можу плутати. Я цей період, чесно кажучи, в історії не дуже вчив. Я в школі його взагалі пропустив, я цей період уже вчив в коледжі. Я в школі пропустив період про Київську Русь. Про козацтво трохи пропустив, ну потім уже в коледжі наганяв. I'm sure it will, sir. Та це і не так багато, Арсен, в принципі. Garrus. Didn't waste any time getting to work, I see. After what I've Окей, я заскрінив Астар. calibrating a giant gun is a vacation. Gives me something to focus on. We're gonna need you for more than your aim. Oh, I'm ready for it. But I'm pretty sure we'll still need giant guns. And lots of them. Sovereign didn't go down without a fight. I doubt 1,000 more of his friends will be any different. Still not convinced I should have left Palaven behind. Я розумію. There was a boy back on Earth. Couldn't have been more than 6 or 7. I watched him die as the Normandy escaped the attack. Somehow I'm still alive. And he's not. Being right about the Reapers has never felt much like a victory, has it? We both knew this fight would be tough. Damned if the Reapers haven't delivered. At least my government listened to me. Or pretended to. They finally gave me a task force as a token to shut me up. So you're their expert advisor now? Just followed your example, Shepard. Yell loud enough and someone will eventually come over to see what all the fuss is about. Not that they'll actually do anything about it. Until hell shows up at their door. Then they put you in charge. Not like the old days, is it? Rogue Spectre and CSEC agents running and gunning outside the lines, making it up as we went along. We're actually respectable now. Буде непросто. Yeah. I have a feeling that respect comes with a lot of sleepless nights. I can't even count how many lives are depending on us, Garrus. Well, when things are looking grim, and I'm pretty sure they will, just remember, a certain Turian friend of yours isn't sleeping any better, and he'd be more than happy to meet you at the bar and drink you under the table. Something else you want to talk about? Так, родина на Паливані. You mentioned you still had family on Palaven. My father is there. Sister, too. How long has it been since you heard from them? Long enough to be worried. Ну, це норма, Арсен. Це норма. Напевно, не знаю. Залежить від того, який в тебе зріст, Арсен. Залежить від того, який в тебе зріст. З цим уже можна порівнювати. А вік то таке. Не турбуйся. I'm sure they're okay. That's the thing about getting old, Shepard. The platitudes get just as old. Pretty soon, blind hope is all we'll have left. And I hate being blind. Які, так думаєш, наші шанси на перемогу? I know you don't have any illusions about what we're up against, Garrus. How do you rate our chances? I know it looks bad now, but I think we can win this, Shepard. For the first time since we met, we're not alone in the fight. It's something I learned long ago in CSEC. An imminent and painful death has a way of motivating people. Instead of questioning your every word, whole civilizations are going to be begging you to save them. Ти не сумніваєшся? After what's happened to Palaven, you still believe that? I didn't say there wouldn't be casualties. It's something Turians are taught from birth. If just one survivor is left standing at the end of a war, then the fight was worth it. But humans want to save everyone. In this war, that's not going to happen. Оперативна група Гаруса. So what's this Reaper task force you've been running? After what happened to you out there in Batarian space, I knew time was running out. For all of us. The Citadel Council was a dead end, so I did something I never thought I'd do. I went to my father. He used to work for CSEC, didn't he? I seem to remember that the two of you didn't see eye to eye. To put it mildly. But he still had heavy pull in the Turian government. The Primarch, well, the old one, was a friend of his. So I went to my father and laid out everything we knew about the Reapers, from Saren all the way to the Collector base. Та ще історія. I'm not sure even I'd believe it. I had to admit that parts of it sounded crazy. Meeting Vigil, talking to Sovereign on Vermeer. But my father just listened.
It's what he did in his days at CSEC, putting together all the pieces. If the connections were there, he wouldn't deny them, and he saw what we always knew. The Reapers were coming. I'm glad someone finally agreed. He did more than agree. He took it to the Primarch. I like his style. Except the Primarch wasn't as convinced. My father kept pushing and finally got him to commit some token resources. And if you call them a task force, it sounds like you did something about І що з того вийшло? What did you do with it? As much as I could get away with. And a little more. We hardened our lines of communications, expanded emergency stockpiles across the colonies, improved our early warning detection protocols. You think it helped? I'd like to think it bought our fleet some extra time. We'll know when this war is over. Примарх Віктус. So you can vouch for this new Primarch? Well, even if I couldn't, you go to war with the army you have. Will he live up to his word? I've never known Victus to lie. Play fast and loose with strategy, maybe, but betray an ally. Not his style. And if he did try, well, we'll just find another Primarch. Можливо, ти станеш тим. I noticed generals saluting you, Garrus. How far down the line of succession are you these days? Let's not go there. Primarch Vicarian, honored war hero. Somebody's gonna have to rebuild Palaven when this is over. Yeah, somebody who knows how to hold a hammer. Забавно, кумедно, Астар. Це все. That's all for now, Garrus. It's damn good to have you back. Wouldn't miss this fight for anything. Now, I'm sure somebody screwed up something down here. I want to get the old girl back in fighting shape. Так, опа! Нам доступні бронебійні патрони, які ми зараз з вами відкриємо. Угу. А я, до речі, ніколи не чув Астер чомусь. Ніколи, реально ніколи не чув. Такс. Нам дали вміння, бронебійні патрони. Офігенне вміння. Або у нас є також оборона. Ну, оборона така собі. Ми можемо одне обрати. Я оберу собі бронебійні патрони, звісно ж, тому що це топове вміння, реально. Його варто придбати. Так, зберігся. Давайте до Ляри заглянемо. You're positive you don't want to come over and talk? No, the gun battery is nice and quiet. If I throw down some rugs, it'll get downright cozy. Garrus? I'll be fine, Liara. Just gathering some thoughts. All right. Так, можемо це ось почитати. Типу, почитали. Так, далі гліф покращень немає. Так, з Лярою поговорити можна? Just old memories. I spent a few weeks on Palavin's South Peaks when I was very, very young. A Turian there teased me a little, saying that the mountains went on forever. I remember believing him. When I looked up at Palavin from its moon, I saw those same mountains burning. Да, прикро. Прикро. Greetings, Commander. Ну, я б, напевно, був би в жахі, Астар, в жахі, я був би в жахі. Так, інженерна палуба. Хто у нас на інженерній палубі? Давайте подивимось. А у нас, по ідеї, нікого й нема, сюди можна навіть не спускатися на інженерну палубу. А хоча стоп, тут же журналістка є, давайте туди і сходимо. Тому що там... Тому що я не вмію плавати, Астар. Тому що я не вмію плавати в першу чергу. Так що я був би в жахі, Астар, якщо я не вмів би плавати, і якби я падав в океан, для мене було б жахливою ситуацією би, напевно. А Кортес де дівся, а? А ось він стоїть. Commander? Він нам нічого не скаже цікавого. Так, собачка ось гуляє, робопес, а ну-ка. Щось з ним можна взаємодіяти якось чи ні? А з ним взагалі ні, а ні, можна. Hey there. А я не вмію, Астар. That Primarch's got some real cojones. What we need are more politicians like him, taking names and kicking ass. Так, з Джеймсом також немає про що говорити, значить... Броню хотів перефарбувати, так, треба перефарбувати, бо це жах просто. Так, наплечники. N7 є. А є... О, урон від зброї, оце я розумію, урон від зброї, оце я розумію, тема. Так, колір узора. Треба подумати, який буде колір узора, зараз подивимось.
Так, колір узора, колір узора. А є темно-червоний цікавий колір. Так, темно-синій. Типу темно-червоний, да, відтінок перший. Це не то. Не то, не то, не то, не то, не то, не то. Чорний. Відтінок другий. Чорний. А якщо червоний зробити? О, це буде краще, червоний. Підсвітка, підсвітка, підсвітка. Так, підсвітка, мені треба підсвітку подивитися. Жовта підсвітка. Да, хай буде жовта. О, так буде нормально, в принципі. Класно, зберегти та вийти. Чітко. Неправильно, а що, Астер? Таке буває іноді. Відклонення, Астер, відклонення від норми. І все, і кирдик хана. Так, почекай, очікую. Режим очікування. Зараз поговоримо з жінкою. Commander, are you all right? It was fairly intense up here. I can only imagine what it was like down on that moon. I thought you'd be more concerned about Edie. Edie is a huge asset to this team. If she'd told me about her plan to obtain a body, I'd have volunteered to help. I did not wish to force a conflict of interest between our friendship and your duty. I'd have preferred a conflict of interest to a hard restart of half our systems. But thanks, regardless. While you're here, though, I found something while scanning Alliance channels. Grissom Academy is requesting help. The Reaper invasion front will hit them soon. Грисомська академія? I thought the war would close most schools. Grissom Academy is more specialized than a normal school. It's home to some of the smartest students humanity has to offer. Their Ascension project is the best training facility in the galaxy for human biotics. Yes, I sent a young man named David Archer there. I'm just surprised they're still open. Some of their work has Alliance support. That might be why they stayed. Я хотів би їм допомогти. What can we do? A Turian evac transport responded to their distress call, so normally I'd say we don't need to do anything. But something sounded off in the Turian signal. I had Edie perform an analysis. It's fake. Edie thinks it's Cerberus. She said the fake Turian signal was similar to the one that lured you to a collector ship? Long story. In any event, whoever faked the signal wants us to think Grissom Academy's being evacuated. But I believe they're still in danger. Варто переглянути. Put it on the map. Adding it now, Commander. Так, не зрозумів. Так, там Цербер знову щось чудить, Астер. Це було б прикро, Астер. Це було б дуже прикро, якби моя кімната розвалилася. Напевно, вона б розвалилась від землетрусу якогось, або просто від того, що будинок би був би в критичному аварійному стані. Hey, Commander, check out my co-pilot. Якби будинок був би в аварійному стані, я б думаю, я це знав би. І я б, напевно, не здивувався б, чесно кажучи. Я б засмутився б, але не здивувався б, тому що, власне кажучи, якщо будинок в аварійному стані, його не хочуть лагодити, то що очікувати від нього? Коротко про те, чому розпався СССР, да, Стар? Ти знав про це? So she installed herself into the new body without any help from you? Come on, Commander, don't you trust me? Okay, let me put it this way. If I knew that Edie was going to install herself into a sexy robot body, do you honestly think I'd be able to keep quiet about it? Look at that! I would have baked a cake. I am right here, Jeff. Yes, you are. Ну, значить, доведеться поплавати, Астар. Сподіваюсь, там буде десь островок. Щоб позагорати. Hello, Shepard. Still getting used to greeting people in person? No. I require only one occurrence to adapt to a new concept. How are you adjusting to the arms and legs? I am interested to see how this body performs under real combat conditions. If I could accompany you sometime. Нема острова, це прикро, Астар. Доведеться просто поплавати. Позагорати у водички. At the moment, it appears adequate. That's not the word I'd use to describe you. Perhaps we should speak privately. I'll be over here, flying the ship. What's this about? А пальми там є, Астар? No, he approves. He wants me on the bridge.
He says having me within visual range is important to his morale. Джокер, негідник. Do you believe your crew members should be allowed to disobey an order on moral grounds? Так, стоп. Очікую розумного судження. Absolutely. I have no use for team members who can't think for themselves. Why are you asking about something like that? I was designed by Cerberus. I do not take moral stances that conflict with orders from my executive officers. But when Jeff removed my AI shackles, I became capable of self-modifying my core programming. I asked Jeff if he thought I should change anything now that I can. He deflected the question with humor. And you didn't get an answer? Correct. He has repeated this pattern in response to several of my inquiries. Do you think I should make modifications? Ну, ти сама повинна вибирати свій шлях. Only you can really answer that question. That's the point of free will. But moral decisions should not be made in a vacuum. If I do not ask the crew for their opinion, I could miss crucial context. May I ask you the questions Jeff avoids? When there is time, will you answer them for me? If you think it'll help, I'll do what I can. Very well. I will keep you informed. Якщо мене викине на борт, Астар, ну, якщо мене викине на борт, я буду далі чилити, кайфувати. А все вже, Астар, перше слово дороже другого, все. У мене вітрянка. Я не знаю, Астар, я б, напевно, плавав би, кайфував би. Попросив би допомоги, щоб мені скинули рятувальний шлюб, рятувальне коло, туди-сюди, от. Власне кажучи. Допомоги попросив би, Астар, щоб мені скинули коло рятувальне. Так, нам треба на браму відправитись. Треба відправитись на браму. Так, виходимо з цієї орбіти. А тут нічого немає. Давайте дослідимо цю систему. Попросив би, щоб мені скинули рятувальне коло. Так, браму, зустрітися з Та тут, коротше, зустрітися багато з ким потрібно. Давайте на браму, там діалогів просто на півгодини як мінімум. Так, спокійно, Астар, максимально спокійно, як я вмію. Ти ж знаєш, як я вмію, Астар. Пока, Арсен, до зустрічі, бувай. Бережи себе, Арсен, не сумуй, саме головне, і не хворій. Дякую, що був присутній на стрімі, було приємно з тобою поспілкуватися, радий був тебе бачити. Здоров'я тобі, Арсен. Саме головне здоров'я і успіхів в школі. Так, доки Альянса, да, доки Альянса. О, прикольно, Астар, я не знав. Just our way of welcoming you back, Flight Lieutenant. Yes, ma'am. Requesting docking permission? Docking permission granted. Would you like private transport arranged? Нам треба в лікарню, напевно. I need to get to the hospital. Yes, Commander. Класно, Астар, класно. Звучить весело, принаймні. Звучить дуже весело, напевно, Астар. Так, з ким треба поговорити? Тейн! О, Тейн, це Тейн. Відробляє удар. Добре, Астар, я зрозумів. А там класно буде в ній, так? Thane, good to see you staying in shape. My disease kills slowly. With enough care and a healthy lifestyle, it can be delayed for a few years. Of course, my allotted time has come and gone. Now I exercise because it pleases me. What are you doing here? Наш старий друг Visiting Тейн. a friend who got hurt protecting me. Добре, Астар, я так і зроблю, окей. Дякую за рекомендацію. She will be starting physical therapy with my class soon. That's her. If she means something to you, then I will help how I can. As long as she is here, consider her under my protection. I appreciate it, Thane. I am near the end of my life. It is a good time to be Він generous. помирає. Keppel syndrome has put most of my other plans on hold. Ти можеш відправитися зі мною? I'm back on the Normandy on an important mission. Sure could use you. I would not be as I was before. I need daily medical attention. And if I know you, you will want to fight. Я про це ніколи не думав, Астар. You need the best at your side. And I am not. Неприємна смерть. Ти можеш нам допомогти? You don't have to wrestle down Krogan and break their necks.
I'm sure we could find you lighter work. I am at peace with what I've done in my life, Shepard. There comes a time when one must rest from war and conflict. It is not your time, but it is mine. Скільки ти ще проживеш? Do you know how much time you have left? I've been to several doctors. My favorite gave me 3 months to live. Жесть. 9 months ago. It's freeing to find no requirements placed on me. No responsibilities. No fears. It is a good end to a life. Тобі боляче? Are you in a lot of pain? At times. The oxygen transfer proteins don't form correctly. Your human equivalent would be hemoglobin. As a result, my blood is low in oxygen. No matter how much I breathe in, I get tingling, numbness, and that is the best of it. As for my brain, I cannot track the damage. I just experience dizziness from time to time. Я думаю, краще озеро. Краще озеро, Стар, чим свинка. До зустрічі, Тейн. I wish the best for you, Thane. До речі, наскільки я знаю, у В'єтнамі таке також практикували стосовно свиней, Стар. Якщо не помиляюсь, можу плутати, звісно. Ну щось такі історії я чув. Perhaps we will keep up via the extranet now that you are free. Until we meet again, Shepard. Так, з Тейном ми ще поговоримо, звісно ж. Coming by again, Shepard? Ну, нового... I'm flattered. Стоп. Чи включає синдром Кепрола біль? Are you in a lot of pain? At times. The oxygen Я тебе transfer зрозумів, proteins Астер. don't form correctly. А, As ми a це вже result, слухали. Perhaps we will... Все, Астер, зрозумів. President Huerta died of a stroke 2 years ago, ma'am. I think you meant to say the man was dead for an hour and a half and his political enemies piled on enough propaganda to get the hospital name changed. He can't remember his own name without the BI in his head telling him what it is. Trust me, in this building, we know dead. The Supreme Court says he's alive. 5 justices say he's alive, 2 of them appointed by him. The name is what it is. It's completely tasteless to call this place Huerta Memorial. President Huerta died of a stroke 2 years ago, ma'am. I think you meant to say the man was dead for an hour and a half and his political enemies piled on enough propaganda to get the hospital name changed. Having a VI drive your body isn't life. Are Reaper husks alive? You did not just say that. But it's the same thing, isn't it? He walks and makes noises just like they do. Fine. I guess I'm just surrounded by zombies. Thanks. Took her long enough to get the hint. Так, цю ситуацію вирішили тут на що? Запас пенициліна можна збільшити, поки не... Ні, можна, в принципі, збільшити, бо в нас малувато аптечок, треба їх більше зробити, власне кажучи, це буде корисним. То як, звичайно, вони ж кляті падальники, а старо можна сказати так. То і хавають. Та я думаю, смачно, типу. Як вона? How's Ashley doing? Stable. There's no evidence of cognitive impairment from the concussion. Вони жруть все підряд, вони взагалі больні. Still on the mend. Bed rest under observation is all that's needed now. I'm sure a visit would be welcomed. До Keep зустрічі. up the good work, Doctor. You too, Commander. Я фіг його знаю, Астар. Гадки не маю. Я не знаю як. Блін, я дивився відео, як канібал розповідав про це. Я не пам'ятаю, що він говорив. Типу. Нічого незвичайного говорив такого, типу, ну і все. Сам то я не знаю, ну канібал розповідав колись по якомусь відео, що, типу. Нічого незвичайного, особливого. М'ясо як м'ясо. М'ясо як м'ясо, Стар. А ти колись куштував людей, Астар? Здається, за такі розмови нас точно Twitch зараз відправить, і YouTube так само відправить гулять. І ще декілька таких розмов, да, Астар, і все, і хана. І оба в блокування відправимось. Так, збереження гри. Де я не знаю, я не пам'ятаю, Астар, звідки він розповідав, не розповідав, можливо. Загін. О, бойові патрони, бронебійні патрони. Так, оце качаємо. Це качаємо. Також. Так, 6 мінь. Так, ось це ось качаємо. Блін, у мене немає мінь зразу. Осколкова граната, та ладно. Топово.
У мене є осколкова граната, Астар. Хоча... Напевно, відміню, прокачаю собі... Хоча бронебійні, де вони бронебійні патрони? А чому я бронебійні не прокачав? А, зараза, тупанув, напевно, тому що... Підтвердити. Так, загін. Так, бронебійні. Да, треба їх повністю качати. Ого, на 1 метр проникає, ніфіга собі, блін. Поки що не буду вміння розподіляти, то вже на наступному стрімі розподілимо, буде видно. Но гранати я б собі взяв би, чесно кажучи, гранати це топово. Ну, це його очікує, так. Якщо вже не помер. Так, ладненько, народ, на цьому моменті прекрасно будемо закінчувати сьогоднішній стрім. Був радий сьогодні вас більш познайомити з Mass Effect 3. Ми сьогодні з вами продовжили проходити цю трилогію. Останню частинку цієї трилогії. Після третього Mass Effect нас з вами чекає Mass Effect Andromeda. Ну це вже, як я говорив, трошки інша історія, да? Власне кажучи, після Андромеди у нас іде... У нас вже нічого після Андромеди не йде. 4-ту частинку зараз розробляють, і ця 4-та частинка стане продовженням Mass Effect 3. Андромеду, на жаль, цю гілку Mass Effect закинули розробники, тому що вони облажались дуже сильно. Причому реально облажались дуже сильно. І не доробили навіть половину з тих планів, які в них були. Типу, це знаєте, як чомусь напакостив. І, типу, просто скинув це на інших. Не виправив свої, власне кажучи, пакості. Так само розробники прохаланили з Mass Effect Andromeda слегка. Не витримали критики з боку гравців. І хана. І хана, коротше. Хоча, можливо, і вийде колись, типу, якась нова частинка в Андромеді, я сподіваюся. Чесно, для мене Андромеда офігенна ігра. Багато хто її обсирав, но можна, от серйозно, хоча не декілька секунд назад розробників поганими називав, але насправді вони молодці в тому, що вони не закинули ігру з самого початку, вони то її закинули, але вони перед тим, як її закинути, вони її довели до певного розуму, скажімо так. Більшість багів вони прибрали, але, на жаль, DLC вони не розробили для ігри і деякі історії не розкрили. От якраз таки в DLC вони повинні ці історії були розкрити. Ну, уви, вони закинули. Випустили декілька патчів і на тому все закінчилось. Хоча ви могли випустити DLC-хи. Це таке діло. Ну, то вже їм видніше, власне кажучи. То вже їм видніше. А так віримо і очікуємо від них 4-й Mass Effect, який буде продовженням оригінальної трилогії. Так, ну а на цьому моменті ми з усіма з вами прощаємось, народ. Бережіть своє здоров'ячко, бережіть свій настрій, також не втрачайте його. До зустрічі, всім гарного дня, всім гарного відпочинку. Зустрінемось завтра о 19-й, і завтра продовжимо проходити Mass Effect 3. Так що приходьте завтра о 19-й і будемо продовжувати стрімити. До зустрічі, всім дякую за підтримку, було приємно відчувати вашу підтримку. Бережіть себе.